Доброго дня, шановні колеги. Я дякую всім, хто приймає участь в першому засіданні нашого всеукраїнського круглого столу. Тут присутні духовні лідери провідних конфесій України, президенти України, прем'єр-міністр і члени уряду, лідери політичних партій, народні депутати, представники місцевого самоврядування, діячі науки, культури, громадські активісти. Ви бачите, скільки тут представлено засобів масової інформації. Шановні колеги, після падіння режиму Януковича ми отримали дуже важку спадщину. Повністю знищену економіку, зруйновану систему державної влади, силові структури, армію. І в цих умовах для нас головним пріоритетом було не просто відновити інститути державної влади. Для нас головною задачею стала побудова в Україні демократичного суспільства. Побудова європейської держави, де гідно можуть себе почувати всі громадяни, незалежно від того, де вони мешкають, в якому регіоні, якою мовою вони говорять, до якої церкви вони ходять. Всі повинні бути рівними перед законами, всі повинні себе почувати громадянами власної країни. Дуже важливо в цих умовах було відновити систему влади, як на центральному рівні, так і на регіональному. Дуже важливо відновити і запустити економіку нашої країни, побудувати нові робочі місця, створити нормальні умови для інвесторів. І наш крок щодо стабілізації нашої країни був би більш впевнений і більш швидкий, коли б не цинічна підступна військова агресія Російської Федерації. Я наведу тільки одну цифру. Окупація Автономної Республіки Крим нанесла прямих збитків нашій країні. Мається на увазі захоплені підприємства, зруйнована інфраструктура. Так от, прямі збитки понад 100 мільярдів доларів. В той же час агресія Росії не зупинилась, окупації Криму. Почалась системна робота щодо дестабілізації ситуації на півдні і сході нашої країни. І я хочу сказати, що спроба дестабілізувати ситуацію в Харківській, Одеській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Миколаївській областях повністю провалилась. В той же час ми повинні об'єктивно говорити, що дуже небезпечна, вибухонебезпечна ситуація склалась в Донецькій і Луганській областях. Під гаслами щодо федералізації відбувається дуже швидка криміналізація цих регіонів. Терористичні угрупування захоплюють адмінбудівлі, вбивають українських патріотів, викрадають і катують людей. Це є реалії, з якими стикнулась наша країна. І в зв'язку з тим, що реальна небезпека нависла над життям, здоров'ям наших громадян, була розпочата антитерористична операція, мета якої – захистити громадян, які мешкають в цих регіонах, зупинити терористів, зупинити злочинців, відновити нормальне життя в Донецькій і Луганській областях. Я хочу сказати, що дуже швидкими темпами руйнується економіка цих регіонів, зупиняються підприємства,
люди відчувають себе беззахисними. І я дуже дякую всім, хто підтримав нашу пропозицію розпочати всеукраїнський круглий стіл саме для того, щоб обговорити на всеукраїнському такому поважному рівні ті проблемні питання, які виникли в цих та й в інших регіонах. Ми готові до діалогу. Ми готові всіх почути, але для того, щоб почули, пам'ятаєте гасло, да? Почую кожен. І нам зараз говорять, Донбас не хочуть почути. Ми хочемо почути. Але щоб чути людей, не треба стріляти, не треба грабувати, не треба захоплювати будівлі. Ми відкриті до діалогу. І парламент, і кабінет міністрів готові до системних змін і в системі управління. Зокрема, йдеться про серйозне посилення влади, авторитету регіональних адміністрацій, місцевого самоврядування. Ми говоримо про реальну децентралізацію влади для того, щоб всі регіони відчули свою силу, свою самостійність, свій авторитет, для того, щоб вони могли не тільки говорити о проблемах, а розв'язувати ці проблеми, для того, щоб вони могли мати реальне і фінансове наповнення і забезпечення своїх владних повноважень. Ми відкриті для діалогу. Більше того, ми саме йдемо шляхом, коли в Україні буде демократичне сильне суспільство, буде сильна центральна влада і буде сильний регіон. Це для нас важливо. Всі ці питання ми готові обговорювати. І ті, хто готов вести діалог, ті, хто готовий відповідно до чинного законодавства, нашої української конституції, говорити про ті зміни, які сьогодні необхідно проводити в державі. Давайте вести цей діалог, давайте обговорювати реальні конкретні пропозиції. Але ті, хто зі зброєю в руках пробує вести війну проти власної країни, ті, хто зі зброєю в руках пробує диктувати свою, а верніше, волю іншої країни, з тими ми будемо проводити заходи відповідно до діючого законодавства і Конституції. Вони будуть відповідати перед законом. Ми не дозволимо тероризувати, шантажувати як Донецький, Луганський регіон, так і всю Україну. Тому, шановні колеги, я ще раз запрошую вас до відвертої розмови. Я би пропонував, щоб ми зразу побудували таку демократичну архітектуру нашого круглого столу, і щоб владі не закидали, що вона взяла на себе не тільки ініціативу, а й тисне на учасників круглого столу, для того, щоб нам не говорили, що влада саме проводить ту лінію, яку вважає за потрібне, що вона знову недемократично себе поводить, ми би запропонували наступний формат. Біля мене два поважних президента – Леонід Макарович Кравчук, Леонід Данилович Кучма. Вони якби символічно представляють і захід, і схід нашої країни. Я би пропонував, щоб саме вони були модераторами нашого круглого столу, співголовами круглого столу. І я би також пропонував, щоб співорганізаторами роботи цього засідання, наступних засідань круглого столу, які, я пропоную, повинні відбуватись в різних регіонах нашої країни, також виступав пан Вольфганг Ішінгер. Він поважний політик, дипломат, він є офіційним спеціальним представником ОБСЄ. Дуже поважна організація, разом з якою ми сподіваємось, вони проконтролюють проведення демократичних, чесних виборів в Україні. І у нас дуже такі історичні вже тісні стосунки з ОБСЄ. Ця організація багато робить для того, щоб забезпечити стабільність в європейському регіоні, зокрема в Україні.
Коли, шановні колеги, нема заперечень, я би нашим співголовам, модераторам зараз би надав слово. Єдине, давайте зразу домовимось. У нас дуже багато бажаючих виступати сьогодні. І пропозиція, щоб все ж таки виступаючи, ми вкладалися в регламент до 3 хвилин. Приймається така пропозиція? Нема заперечень. Тоді Леонід Макарович, Леонід Данілович, надаємо вам як співголовам далі право ведення нашого круглого столу. Будь ласка. Я хочу попросити вас, відштовхнувшись від тези Голови Верховної Ради, щоб не говорили, що влада взяла на себе всі повноваження і призначила модераторів, то я хотів би попросити вас відповісти, чи ви не заперечуєте, щоб на круглому столі ми виконували таку поважну функцію? Не заперечую. Дякуємо. І друге, да. І друге, ми беремо на себе, ну, принаймні, ми домовились про те, найвищу відповідальність – контролювати тільки одну функцію, щоб кожному було надано можливість висловити свою точку зору. Інших повноважень ми на себе не беремо. І ще декілька зауважень. Перше, ми враховуємо те, що круглі стіли відбуваються в умовах фактичної агресії, фактичної війни проти України. І тому він має особливий статус. Кожне наше слово, кожне наше речення має бути наповнене головною темою. Що є найважливіше? А найважливіше – це збереження України. Це центральний інтерес української нації – зберегти Україну. І друге – прохання. Тлумачити проблеми, а не особистості, їх сучасне і минуле, де вони були в 1917 році і де опинилися в 2014 році. Якщо ми дотримуємося цих хоча б двох основних постулатів, то ми зможемо говорити по суті і не перетворимо наш круглий стіл в дискусії, яка межує з базаром, тому що вже ми маємо досвід таких круглих столів. Тепер відносно часу 3 хвилини, відносно того, хто буде брати слово, демократія, хто підніме руку і захоче говорити, будь ласка. Хто першим буде виступати? Я два слова скажу. Леонід Леонідович, будь ласка. Шановне товариство, ми з Леонідом Макаровичем бувші президенти, але по Конституції залишаємося президентами довічно, тому і на нас лежить відповідальність за те, що сьогодні відбувається в Україні. Я думаю, що такого часу Україна не переживала, незважаючи на те, що в її короткій історії були всякі події. Я на десятилітті незалежності, коли сказав слова, що Україна відбулася як незалежна держава, я сьогодні не можу сказати, сказати такі стверджувані слова, бо занадто багато у нас сьогодні проблем. І ми всі сподіваємося на те, що от такі поважні люди, які тут зібрали за цим столом, і тим більше, що всі ці круглі столи, які повинні пройти в регіонах, дадуть нам багато інструментів для того, щоб цю гарячу ситуацію звести хоча б до теплої. Бо ми добре розуміємо, що за день, за два не вирішиш всі ці проблеми. Ну, також звертаюся до всіх, до вас, до нас. Давайте будемо чесними в таких розмовах, відвертими і конкретними. Бо тут не засідання парламенту, тут зовсім інша аудиторія, зовсім інші слова повинні лунати. Лунати слова, як зберегти мир України, як зберегти цілісність України. Спасибі. Передати слово. Дякую. Я хочу, щоб все ж таки, враховуючи статус, особливість і гостроту даного круглого столу, я хотів би попросити виступити на початку прем'єр-міністра Яценюка Арсенія Петровича. Прошу, Арсеній Петрович.
Вельмишановні панове президенти, Пресвяті Отці, учасники круглого столу, посол Ішингер. Перед нами стоїть надскладне історичне завдання – це зберегти мир і спокій в Україні і зберегти Україну як єдину цілісну державу і забезпечити кожній людині в нашій державі право на гідне життя. Протягом історії України, напевно, складно назвати більш драматичний період, коли ми зустрічалися з такими викликами. І саме сьогодні започаткування цього національного діалогу є дуже важливим, тому що на нас лежить відповідальність за долю 45-мільйонної держави, яка знаходиться в центрі Європи. Тому, якщо дозволите, то мені видається, що основне, що ми повинні зараз ставити як ключове завдання, це мир і спокій в державі. І такий мир і спокій може бути і повинен бути забезпечений політичними і дипломатичними заходами. І ми будемо вести діалог з усіма, хто не має зброї в руках, хто не стріляє і не вбиває мирних громадян, а хто працює виключно на єдність української держави. Які цілі уряд ставить перед собою і готовий виконувати ті завдання, які будуть напрацьовані в результаті цього загальнонаціонального круглого столу єдності? Зараз перша ціль – це безпека людини. Люди стали боятися. Бояться виходити на вулицю, бояться спілкуватися один з другим, боятись за своє майбутнє, за свою родину, за свою сім'ю, боятись за свою країну і за те, що буде завтра. І в наших силах не тільки через реформу правоохоронної системи, що є одним з ключових завдань для уряду, але й через спілкування і діалог, щоб Київ почув Донецьк, Донецьк почув Львів, щоб вся країна не просто слухала, але прислухалась один до одного. Ми це завдання повинні разом виконувати. Людей турбує корупція. І коли я був в Слов'янську на блокпосту, зустрівся з сім'єю, яка їхала з Слов'янська до Харкова. Там було дві дівчинки, які батько і матір їх везли до Харкова, вони навчаються в інженерному інституті у Харкові. І ніхто з них не говорив про питання мови. Ми спілкувалися виключно російською мовою. Ніхто з них не піднімав тих питань, які часто густо піднімаються в стінах українського парламенту. Вони сказали декілька ключових речей. Ми не хочемо, щоб було, як було раніше. Ми хочемо, щоб не було корупції. Ми хочемо, щоб ви нам сказали, як ми отримаємо якісну освіту, де ми зможемо працювати, і щоб не було страшно виходити на вулиці. Тому для нас боротьба з корупцією і забезпечення робочими місцями – це те, що також повинно об'єднувати країну. Не можу не опустити гуманітарну сферу, і в рамках гуманітарного діалогу цей діалог по мові, по культурі, по релігії, по історії. Ми багато в чому різні, але сильні тільки ті, які вміють об'єднати свої різні сторони і продемонструвати єдність. Які ми бачимо механізми для досягнення цих цілей? І уряд дуже чітко задекларував, що ми вважаємо, що механізмами реалізації є, звичайно, зміни до Конституції України, які б могли децентралізувати владу, які б могли наділити територіальні громади додатковими повноваженнями, збалансувати цю владу між центром і регіонами, не дати можливості жодній державній інституції на монополію влади, але створити реальний баланс, де людина в кожному регіоні може вплинути на свою регіональну владу і може так само відповідально
запитати з центральної влади. Також в рамках реалізації цих завдань ми повинні провести чесні і прозорі президентські вибори. Країні потрібен легітимно обраний президент України. І це стане ще однією запорукою до стабілізації ситуації в державі. В рамках наших круглих столів, які будуть проводитися шановними президентами, ми просили би проїхати максимум областей України, максимум регіонів, поспілкуватися з людьми, і весь склад Кабінету міністрів буде задіяний в цьому процесі. Що стосується міжнародного аспекту, то ми вважаємо, що затвердження і ухвалення додаткових домовленостей на міжнародному рівні повинно відбуватися в тому форматі, в якому воно відбулось в Женеві. Це чотиристоронній формат Україна, ЄС, США і Росія. Це той формат, який дає відповіді у міжнародному аспекті, в тому числі і на питання безпеки України, як унітарної, єдиної і незалежної держави. І наші напрацювання, які будуть реалізовані всередині України, повинні бути відображені в проєкті нової Конституції і повинні бути відображені в наших спільних рішеннях на міжнародному рівні. Дозволю собі не забирати ваш час, так як наша позиція є і була публічна, неодноразово декларувалася, і ми не зійдемо зі шляху, який передбачає єдність країни, децентралізацію влади, внесення змін до Конституції, обрання нового легітимного президента і європейську інтеграцію країни. Дякую за увагу. Дякую, Арсенію Петровичу. Ну, щоб ви знали, ми говоримо про те, що кожен має можливість, вибачте, має можливість підняти руку, виступити, але ми тут спробували організувати дещо, вже надійшли пропозиції певні, і я хотів би попросити виступити посла, спеціального представника діючого голови ОБСЄ Вольфганга Шінгера. Будь ласка. Дуже дякую, пане президенте, пане прем'єр-міністре, пані і панове. Дуже дякую, перш за все, за те, що мене запросили для участі в цьому важливому заході сьогодні. Я тільки що прибув просто 2 години перед тим у вашу чарівну країну. Мені приємно взяти участь в цьому початковому заході на ваше запрошення. Мене попросили головуючий офісу ОБСЄ представляти його в цьому процесі. І для мене це привілей передати персональні привітання від канцлера Меркеля, від прем'єр-міністра Штайнмайера, які тільки вчора були в цьому красивому місті. Хотів би сказати, що сама канцлер пані Меркель, вона дуже віддана і цій ідеї, і запропонувала саму цю ідею, і сказала, що оця ідея круглих столів, вона дуже її підтримує, вона дуже корисна, і тому нам приємно вітати вашу ініціативу провести цілу низку круглих столів для того, щоб підтримати деескалацію та допомогти сприяти стабільності і встановленню національного консенсусу. Це ваша країна. І цей процес має бути і буде проведений самою Україною.
мені приємно, що я маю честь і привілей працювати з двома попередніми президентами вашої країни, які взялися сприяти цьому процесові. І щоби завершити, я хотів би сказати, я переконаний, що в першу чергу наша мета має бути зробити корисний внесок в те, щоб процес виборів був інклюзивним і був чесним і прозорим. Пані і панове, хочу сказати, ви можете розраховувати на мене, на мою команду. Ми тут, щоб допомогти вам. Я тут, щоб співпрацювати з двома співголовами, якщо я можу так сказати, щоб просувати цей процес і щоб допомогти привести цю чарівну країну в Європу і щоб сприяти забезпеченню її процвітаючого майбутнього. Дякую. Я просив би виступити представителя Української православної церкви Філарет. Шановний Олександр Валентинович, Арсеній Петрович, Леонід Макарович, Леонід Данилович, шановне товариство. Я вдячний за те, що ви даєте слово представителю Української церкви Київського патріархату. Це означає, що церква повинна сказати своє слово в цій складній ситуації. Церква повинна завжди говорити правду. Вона не має права говорити неправду. І тому ми повинні в даній складній ситуації сказати правду. Чому в Україні створилась така складна ситуація? Хто в цьому винний? Винний в цьому той, хто звершив агресію. Агресію звершила Росія. Вона не задовільнилась Кримом. Починає свою агресію в Донбасі. І ми знаємо плани, що ця агресія не зупиниться Донбасом, а буде поширюватися на південь. Ми зараз говоримо про те, як нам треба вирішувати наші внутрішні проблеми. Про внесення змін до Конституції, про діалог. Все це церква підтримує. Тому що це мирний шлях для розв'язання складних питань. Але діалог можна проводити тільки в умовах безпеки. А коли Україна знаходиться в небезпеці, то як такий діалог проводить? Коли в Донбасі озброюють, і не тільки озброюють незадоволених, а в Донбасі діють іноземні військові сили. Вони повинні покинути Україну. Як вести діалог,
коли на півночі стоять російські війська і російські танки. Про який діалог ми будемо говорити? Значить, такий діалог, який буде вигідний агресору, ми на такий діалог не згідні. Ми згідні захищати свою батьківщину, захищати свій народ, захищати свою церкву любими засобами. Не треба забувати гімн, який ми співаємо кожного дня. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. І ми повинні покласти душу і тіло за нашу свободу. Крім того, треба згадати, що Україна віддала свою зброю ядерну. І нам дали гарантію недоторканності Сполучені Штати Америки, Англія і Росія. І ця Росія напала на нас. Франція і Китай. Франція і Китай ще. Тому гаранти повинні допомогти нам звільнити наші території. Як вони будуть допомагати? Це їх справа. Але раз вони дали нам гарантію недоторканності, то треба виконати цей договір. Якщо цей договір не буде виконаним, то підриваються авторитети всіх міжнародних договорів. Хіба можна підписувати після цього якийсь міжнародний договір, коли гарантії нема, що він буде виконаним? Тому ми звертаємось і до Сполучених Штатів Америки, і до Європейського Союзу. Виконайте те, що ви обіцяли. Ви гаранти? Значить, допоможіть зберегти територіальну цілісність української держави. А коли на нашій території не буде іноземних сил, агресорів, тоді ми, українці, розберемось. І шляхом діалога ми вирішимо свої питання. Нема таких питань, які не можна було б розв'язати. Тим більше, що багато із цих питань є надумані. Насамперед, так зване мовне питання. Ми переконані, що ніякого у нас мовного питання нема. Тому що російська мова у нас не заборонена, і всі говорять на російській мові, якщо хочуть. Тому з нашої з точки зору церкви, ми просимо гарантів допомогти, щоб іноземні сили покинули Україну. А тоді ми будемо вирішувати свої питання. Але це не значить, що спочатку виведіть, а потім ми почнемо. Ми можемо діалог вести і в таких умовах. Але все-таки головне питання є безпека України.
нашої незалежної української держави і її цілісність. І я, як представник церкви, повинен сказати, що не ми є агресор, а агресор – Росія. Бог не може бути на боці неправди. Раз не може бути на боці неправди, то він буде на боці жертви агресії, тобто на боці України. І ми переможемо, і ви будете свідками нашої перемоги, а не перемоги агресора. Згадаймо Другу світову війну. Гітлера, агресора, проти якого повстав весь світ, і Господь, незважаючи на його перевагу у зброї, був знищений. А ми отримали перемогу, тому що Бог був з нами, Бог був з правдою. Тому і в даному випадку Бог з нами і перемога за нами. Круглого столу, я звертаюся до вас з проханням, щоб ми вже трошки розбавили монологи, діалогом, може, репліками якимись вже виступили, ну, промови зроблені, є вже ідеї висловлені, є позиції висловлені. Можливо, ми перейдемо до такого більш жвавого обговорення, а то ми так кожен виступить і завершимо нашу розмову в такому партійно-більшовицькому стилі. Сказав і сів. Будь ласка, може хтось має якісь свої. Так, будь ласка. Дякую. Шановні колеги, я б хотів все-таки, розуміючи велику відповідальність, яка стоїть перед нами, задати запитання до всіх і просив би прокоментувати людей, політиків досвідчених, президентів, можливо, щоб ви підказали нам, парламентарям, для того, щоб нам було легше знайти спільну мову в деяких чутливих питаннях. Зокрема, ми всі розуміємо, що перший тур виборів президента, він уже ось, близько. Але основні дії і протидія буде задіяна між першим і другим туром президентських виборів. Чи не варто було б прийняти рішення в парламенті і ці президентські вибори провести в один тур для того, щоб, ну, всі кандидати в президенти побачать свій рейтинг. Але ми б зекономили коштів. По-друге, ми б зберегли десятки життів людей, які загинуть між першим і другим туром. І ми розуміємо, що це буде невідворотно в східних регіонах України. Я підготував такий законопроект і хочу запропонувати його кандидатам в президенти, щоб вони своїм авторитетом вплинули на більшість парламенту, і ми таким чином вирішили це питання і приступили до стабілізації ситуації на Сході, розуміючи, що вже президент буде вести діалог з місцевими політичними елітами. І друге питання. Я б хотів також звернутися до людей старших, досвідчених з політичним досвідом. Прем'єр-міністр України Арсеній Петрович Яценюк вніс пропозицію, щоб ми в Верховній Раді проголосували і разом з президентськими виборами провели легітимний референдум щодо питання унітарності чи федералізму. І друге питання – російська мова державна чи в певному регіоні. І якщо б ми до цього додали питання позаблоковості і вектору нашого розвитку, то я переконаний, що, по-перше, Східна б Україна прийшла на голосування, а по-друге,
і ми провели президентські вибори, і ми б не дали спекулювати питанням референдуму. Ми б провели загальноукраїнський. Ми що, сумніваємося, що народ висловиться за існування стабільної, мирної, цілісної держави? Чому ми цього не робимо? Це ж може стабілізувати ситуацію в Україні. Спасибі. Ну, я не буду коментувати жодного виступу, тільки хочу сказати одне, що буде в нас один чи два тури, вилишить виборець, а не ми тут на круглому столі. Виборець, і тільки він. Я хочу надати слово представнику Донбасу, в даному разі фракції регіонів, пану Єфремову Олександру Сергійовичу. Прошу вас. Спасибо, Леонід Миколаївич. Тут не только я представитель Донбасса, тут, к счастью, есть еще и губернаторы, и мэры городов. Я просто удивлен, почему с Луганской области не приглашен ни один человек. Я сегодня задавал вопрос мэру города, он говорит, позавчера позвонили, сказали, что будут приглашать, но, говорит, так никто и не пригласил. Я не совсем понимаю, когда мы диалог начинаем с нравоучений, и начинаем диалог с того, что кто-то пытается кому-то что-то доказать, что и так понятно. Я вообще-то надеялся, что, по крайней мере, придя сюда за круглый стол, услышу от руководителей государства какие-то конкретные предложения по решению проблем, которые есть, а не просто лозунги. Потому что у нас каждый день гибнут люди, а мы приходим и друг другу здесь лекции читаем. Я бы хотел возразить уважаемому Александру Валентиновичу, что не три месяца назад государство стало таким, как оно есть. За 23 года мы все здесь вместе сидящие, большинство в этом принимало участие, не создали общество, которое реально отвечает интересам и потребностям нашего населения. И в этом, прежде всего, наша беда. У нас есть люди, которые по-разному думают, которые имеют разные культурные, исторические ценности. И мы делаем все возможное, чтобы, придя одни к власти, перебороли других, а потом возвращаются другие, они начинают издеваться над теми, кто раньше был. И продолжаем это на сегодняшний день, несмотря на то, что уже война на улице, и люди гибнут. На Востоке люди задают вопрос, говорят, у нас что, власть сегодня делает все возможное для того, чтобы территории эти выбросить из Украины? А что каждый день принимается решение, либо идут такие выступления из центра Киева, что люди телевизор уже выключают, не хотят смотреть. И это является тоже фактом. Я поддерживаю сегодня в Фейсбуке, Фюля написал, еврокомиссар Фюля написал, выразил надежду, что следующий круглый стол мы проведем на востоке Украины. Мне очень бы хотелось верить в то, что это действительно состоится. И что те высказывания, которые принимаются на западной территории, люди, которые здесь за столом сидят, они услышат, что они не совсем так звучат на Востоке. Там немножко по-другому думают. Я хотел бы вспомнить Киевский Майдан 2004-2005 года. С моей точки зрения, он положил начало практического раскола. Одна часть населения в одном и том же государстве оказалась победителями и начала насаждать свои жизненные идеалы, а другая часть была унижена и оскорблена. И третий тур президентских выборов, который нам был навязан, он положил тогда вообще-то развал законности в государстве. Потом принимались решения по Конституции, и все они были противозаконны. Этого нельзя было тогда делать. К сожалению, тогда принимало участие и ОБСС в этом вопросе. Я лично разговаривал с представителями ОБСЕ, которые работали здесь, говорили одно, а в конечном итоге общая справка была написана совершенно другая. Тогда нам с трудом в 2005 году удалось выйти из внутреннего конфликта. С трудом удалось выйти. Майдан 2013-2014 года с самого начала дал основание людям действовать за рамками закона. Если мы не видим, что в Киеве происходили тоже незаконные действия, ну тогда мы слепые.
Если мы хотим, чтобы люди это не видели, тогда мы не умны. А если было можно одним это делать, то выйти внятно и объяснить сегодня на другой территории, почему это нельзя делать другим, но вы знаете, очень и очень сложно. Когда разговариваешь не с кем-то отдельно, а когда много людей стоит, и ты пытаешься это объяснить. Что хотят люди на Востоке? Я полностью согласен с Арсением Петровичем, что они хотят прежде всего защищенности для себя и своих близких. Прежде всего. Они видят, что нынешняя киевская власть, кстати, давайте говорить откровенно, на Востоке многие считают нелегитимной. Это так. И нам задают вопросы, почему вы работаете с нелегитимной властью. Нас начинают через это ненавидеть. Они видят каждый день что? Они видят истерику депутатов в Верховной Раде. Каждый день в зале находиться невозможно. Они видят истерику чиновников, которую показывают по телевидению. Они видят в средствах массовой информации, ну, будем говорить, одностороннее показывание той ситуации, которую есть. И начинают потом искать выход из этой ситуации. Они видят кадры, когда убивают и жгут людей, а реакции власти на это только однозначно, никого виновных нет. Но власть же должна сегодня разбираться с этим вопросом. Трагедия в Одессе произошла, трагедия. Все молчат, как будто это ничего не было. Я представляю себе еще несколько месяцев назад, что по этой трагедии сказала Европа. Так вот, люди все это видят и пытаются найти от этого защиту. Если мы не поймем, что эту защиту должны обеспечить мы, власть в нашем государстве, значит, в моем понимании, все будет плохо. И именно государство должно обеспечить решение всех тех проблем, которые есть. Глупостью, с моей точки зрения, я понимаю, что мне многие возразят, но с моей точки зрения является глупостью решение этой проблемы при помощи армии. Кроме гибели мирного, подчеркиваю, мирного населения, про других это другой разговор. Это ни к чему не ведет. Там тех людей, которые взяли автоматы, поддерживают еще десятки тысяч населения. И если кто-то говорит, что референдум на востоке Украины пришел, там никого не было, это неправда, это глупость. Я там был, я видел. Это не так. Что необходимо сделать? Опять с моей точки зрения. Дать людям гарантию на решение их проблем. Прежде всего. Вот человек должен услышать, который сидит перед телевидением, перед телевизором на востоке Украины, что власть им дает гарантию, что они в своем государстве будут чувствовать себя не сторонним элементом, а членами, гражданами своего государства, которое уважает и в равной степени относится. Что волнует? Кроме безопасности, это вопросы исторической правды. У нас ее по-разному видят и по-разному к ней относятся. И когда она искажается только в одну сторону, это вызывает возмущение у людей. Втягивание государства в рамках геополитического протестования, противостояния в конфликты со своими соседями. И мы сегодня начали с того, что только одна сторона виновата. Я думаю, что сегодня и у Путина, и в России головное больше делать с востоком Украины. Защита своего языка и культурных традиций. И абсолютное недоверие к институтам государственной власти. Что необходимо сделать с нашей точки зрения, ну с моей точки зрения сегодня? Прежде всего, Александр Валентинович, остановить военные действия. И тем более, я пропоную, остановить военные действия, прежде всего. И тем более, натравливание сторонников власти одних граждан в лице наших же украинцев, на других граждан. Когда привозятся с отдельных территорий люди, переодеты в камуфляж, и начинают выяснять отношения с теми, кто не угодно на другой территории. Этого люди боятся, и это заставляет держать оружие. Поэтому это тоже надо дать гарантию, что этого не будет. И с моей точки зрения, это вообще-то является преступлением.
Александр Анатольевич, и вчера, вы знаете, осудили министра внутренних дел в Венгрии за 56-й год, за то, что были там люди уничтожены, мирные. История таких вещей не прощает. У нас уже на сотни идет погибших мирных жителей. Дальше. Мы часто говорим закон об амнистиях, а люди, которые там сидят, они говорят, мы не считаем себя виновными, поэтому нас не надо амнистировать. Мы не преступники. Провести конституционную реформу. Мы сколько? Мы несколько месяцев, я прошу прощения, я заканчиваю сейчас. Мы несколько месяцев говорим о конституционной реформе. А что мы сделали для того, чтобы провести эту конституционную реформу? Мы ее расписали. В чем она заключается? В основу заложена должна быть, не хотим слышать федерализации, принцип децентрализации. Или федерализации без права выхода. Нормально всем воспринимается? Нормально. Почему этим не заниматься? Дальше. К сожалению, есть проблема русского языка. Есть мнение людей, и их много. Их миллионы людей на востоке Украины, которые считают, что эта проблема есть. И прятаться от решения этого вопроса тоже нельзя. И дать гарантии в решении спорных вопросов, что они будут решаться только за столом переговоров. Я бы мог бы и дальше проширить, но я понимаю, что закончилось у меня время, я так перебрал и прошу за это прощения. Но на сегодня возникает еще один серьезнейший вопрос. Это криминогенная ситуация. А чего власть не занимается решением этой проблемы? Я сегодня разговаривал с Луганском. Да, там серьезнейшие вопросы происходят, серьезнейшие проблемы есть. И мне задают вопрос, говорят, либо ты возвращайся туда и давай садиться за стол и думать, что делать, либо ж власть должна чем-то заниматься. Поэтому я просил бы, чтобы мы все были не просто советчиками, а чтобы каждый понимал, что находясь в своем кресле, тем более в властном кресле, прежде всего от нас здесь зависит, как эти вопросы будут решаться. Спасибо за внимание. Дякую. Я хочу попросить учасників самим контролювати час виступу, то нам незручно перебивати, а можливості зупинити, як у Верховній Раді, виключити мікрофон немає. Трибуна не провалюється, як в Японії. Стакан не допомагає пустити. Стакан не допомагає. Але я хочу собі і всім задати одне запитання, яке в мене виникло. Чому в Криму обраний прем'єр і інші вважаються легітимними, і я не чув з боку відповідних сил оцінок, що це влада нелегітимна. А в Україні, коли парламент легітимним обрав прем'єра і голову Верховної Ради, ми не можемо пояснити, що це легітимна влада. Я не задаю запитання в даному разі. Я хочу, щоб ми були щирі і послідовні, і відповідальні. Тому що якщо ми не можемо відповісти на абсолютно зрозуміле питання, можемо критикувати, правильно чи неправильно роблять, а те, що обрані легітимно, немає сумніву, значить, ми не хочемо відповісти, і тому нас не чують. Юлія Володимирівна, я прошу вас до слова. Дякую дуже. Дякую, Леоніде Макаровичу. Я вітаю всіх, хто сьогодні за круглим столом зібрався. І знаєте, ключова тема, насправді, вона в тому, що сьогодні іде неоголошена війна на території України, є окуповані території, це факт. І я вважаю, що персональну відповідальність за все, що відбувається в Україні, несе персонально Володимир Путін. Не треба казати один одному неправду. І не треба зараз приховувати істину. Це є правда. Є відповідальність за це. Інша справа, що скільки ми зараз не говорили, нам потрібно вирішити одне питання з вами. Припинити агресію проти України і зупинити все, що сьогодні викликає страх у українців. Тобто повернути в країну мир, повернути цілісність території нашої держави. Скільки б ми зараз з вами не дискутували, якщо ми не знайдемо відповіді на ці питання, то, на жаль, і круглі столи нічого нам не дадуть. І тому я пропоную поділити проблему на дві частини. Перша частина – це безпосередньо зупинити агресію Росії. Як ми можемо це зробити? Я думаю, є виключно один шлях. Це потужна,
дієва політика ключових лідерів світу для зупинки цієї агресії. Іншого варіанту не існує. Не треба себе вводити в оману і казати, що ми можемо в двохсторонніх переговорах з Володимиром Путіним вирішити це питання і зупинити цю агресію. Вже який місяць підряд перші особи світу, лідери світу, ведуть переговори, запроваджують санкції, досить чіткі приймають рішення і оцінюють ситуацію адекватно, але агресія поки що не зупинена. Тому я вважаю, що Україна консолідована. Я думаю, що сьогодні всі мусять прийняти в цьому участь. Ми зобов'язані ще раз звернутися до гарантів, які виступали гарантами цілісності нашої території, миру і спокою, звернутися до Європейського Союзу, до всіх гравців геополітичного простору, які вважають себе лідерами, негайно зробити декілька речей. Перше, це повідомити світу, як будуть дотримані гарантії. Чітко і зрозуміло це сказати. Чи будуть вони виконуватись? Я вважаю, що таке звернення мусить піти до лідерів світу, від парламенту, від наших духовних лідерів. Треба зрозуміти, можливо, як і від народу звернутися. По-друге, нам треба попросити нарешті, щоб ввели третій рівень санкцій, тому що були заяви, публічні заяви, що якщо буде вторгнення на континентальну Україну, то буде застосований третій рівень санкцій. Мені здається, що прийшов час це зробити. Я також вважаю, що Україна мусить звернутися до всіх учасників переговорного процесу в Женеві і запитати, наскільки виконуються ці домовленості. І якщо вони не виконуються, то треба просити започаткувати нові переговори. Якщо таких переговорів не існує, женевські домовленості не працюють, то тоді треба, щоб світ відпрацював інший шлях. Я думаю, що Україна мусить бути ініціатором зараз таких звернень, і ми дуже очікуємо конкретної і чіткої відповіді на ці запитання. Сьогодні загроза, всі це розуміють, не для України лише. Сьогодні загроза порушенню світового порядку, який склався після Другої світової війни. І сьогодні визначається, цінності будуть правити світом, який сповідує демократичний світ, або буде правити агресія і війна. Нарешті нам треба, щоб світ сказав своє слово вагоме і дієве, що саме головне. Якщо агресія не зупиняється, значить засоби були недієві. І друге завдання, яке перед нами стоїть, це завдання вибити основу, соціальну основу, на яку в тому числі в двох східних регіонах, в Донецькій і в Луганській області, спирається агресор. Там є база. Частина людей дуже невелика, вийшла на відкриту підтримку сепаратистських рухів, тому що у них є певне незадоволення тим, що відбувається. Але є дончани, луганчани, є українці, які сьогодні не виходять на ці акції, не підтримують публічно сепаратистів. Але в серці, повірте мені, вони мають дискомфорт, вони мають образу, вони відчувають відсутність справжнього, я підкреслюю, з ними діалога. І це мирні українці, які мешкають на Сході. Я можу вам сказати, що я була в Донецьку вже після того, як був проведений референдум. Я зустрілася з 15 керівниками державних і недержавних підприємств, які працюють в Донецьку. І можу вам сказати, що вони сьогодні, будучи повністю за єдність України, розгублені, і вони вважають, що справжнього діалогу з профспілками, з громадськими організаціями, які не сповідують сепаратизм, але живуть на Сході і мають свою думку, саме такого справжнього діалогу не започатковано. І вони себе не бачать в цих всіх наших форматах переговорів. І тому я вважаю, що ми просто зобов'язані провести справжній діалог. І я запропонувала, зразу як повернулася з Донецька, зробити таке спілкування прямо в Донецьку. Запросити профспілки, запросити громадські організації, які правильно не тримають в руках зброї і не приймають участь в будь-якому насилі. Запросити дуже широке коло людей, які насправді представляють думку і ментальність Східної України. І один раз їх насправді почути. І питання не те, скільки ми круглих столів з вами проведемо, повірте мені, а питання в тому, як вибрати той формат правильний,
в якому ми зможемо зняти, скажімо, підтримку, таку соціальну підтримку тих дій, які проводить агресор на сході і півдні України. Треба їх забрати звідти, треба повернути їх в Україну. А для цього треба перше, друге, третє, четверте. Не від політиків, вибачте, будь ласка, і навіть не від формальних представників Сходу, а конкретно від тих людей, які живуть на Сході. І можу вам сказати, що зустрівшись з цими керівниками, які абсолютно проукраїнські, я почула зовсім ті речі, які ми з вами ніколи не чуємо не публічно, не публічно. Я пропоную тому наступний круглий стіл провести прямо в Донецьку, запросити туди дуже широке коло громадськості, і в тому числі всіх, хто сьогодні тут присутній. І не просто для того, щоб поговорити, а треба заздалегідь попрацювати з ними і відпрацювати певний перелік, вибачте, якщо я так скажу, навіть меню, для того, щоб люди зрозуміли, що їх чують і що їх хочуть в Україні бачити як партнерів, як громадян, як учасників всіх діалогів. Дуже і дуже складна ситуація. І я вважаю, що зараз потрібні просто негайні дії, як з боку світової спільноти, а особливо Сполучених Штатів і Європейського Союзу, так і з нашого боку увійти в реальний діалог, а не просто в дуже гарні публічні заходи просто. Дуже гарні публічні заходи сьогодні не працюють. Треба бути там, в Донецьку, в Луганську, в Одесі, але десь їх зібрати разом на одній території. Якщо ми зараз зробимо круглий стіл, наприклад, окремо в Донецьку, окремо в Одесі, окремо в Луганську, окремо ще кудись поїдемо до Херсону, ми все одно не зможемо зібрати швидко, ключове слово «час», зібрати консолідовану думку і вийти з цією консолідованою думкою не від імені політиків, а від імені реально людей, які мешкають на Сході. І я прошу сьогодні українську владу, прошу світове співтовариство, яке представлено і послами, і шановним представником ОБСЄ, я прошу зараз і політиків всіх зібрати саме такий круглий стіл. Він конче необхідний. І негайно звернутися до світової спільноти, застосовувати найжорсткіші дії для того, щоб зупинити агресію Росії. Ми самі з цим не впораємося. Я дякую всім за увагу. Вибачте, якщо регламент перебрав. Я хочу надати слово Олексію Петровичу Кайді, а потім буде виступати Лук'янченко. Дякую, Леонід Макарович. Ваші святості, Преосвященні владики, ієрархи всіх церков, дуже добре, що якраз ви зібралися, напевно, будете тим консолідуючим дзвіном в нашій розмові, в нашій дискусії, в нашому круглому столі. Адже єдине, що завжди єднало українців, це був Бог. І до якої б церкви ми не ходили би, українці завжди були надзвичайно віруючими людьми, і, власне, найскрутніші часи зверталися до Бога. Добре, що сьогодні заторкнули декілька тем. Я би єдине, щоб попросив би всіх, щоб ми, перш за все, думали за те, дійсно, як нам зберегти українську державу, а не за там перші, другі, треті чи там ще якісь тури, і щоб ми не говорили сьогодні за президентську кампанію. Тому що сьогодні, перш за все, нам важливе те, як українці будуть жити, в якій державі і чи взагалі українці в ній будуть жити. Адже ні для кого не секрет, що сьогодні є присутні в українській політиці як зовнішній фактор, так і внутрішній фактор. Зовнішній фактор – це є агресія Російської Федерації, це окупація Російською Федерацією наших земель. І тут повинні всі, представники всіх партій, або визнати цей факт, або заперечити. Якщо всі визнають цей факт, ми можемо говорити далі. Якщо будь-яка партія, або громадська організація, або представник будь-якого регіону заперечує те, що українська територія є окупованою, то ми визнаємо, що ця сила не є українською. Це перше. Друге. Надзвичайно прикро, але констатувати факт того, що в Україні починається сценарій 90-х років Югославії. Саме сценарій етнічних чисток. Адже зараз на Донбасі відбуваються етнічні чистки проти українців, проти тих, хто або розмовляє українською мовою, або захищає
українські символи, в тому числі депутат Горлівської міської ради Володимир Рибак, який трагічно загинув, якого катували, потім втопили, тільки за те, що він відстоював синьо-жовтий прапор, державний прапор. Крім того, є факти викрадання представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зокрема, викрадено довірених осіб кандидата на пост президента України Олега Тягнибока і членів окружних комісій. І до сих пір члени нашої партії, українці, знаходяться в полоні. І невідомо, чи вони є ще живі, чи так само, не дай Бог, закатовані. Отже, для того, щоб знайти найкращі шляхи національної консолідації, необхідно розібратися, перш за все, із глибинними причинами того, що призвело до нинішньої ситуації на Донбасі. І передусім проблема полягає в українофобії, яку насаджували понад 360 років, і яку сьогодні продовжує Росія за допомогою геббельсівської пропаганди, і це треба визнати, окуповуючи разом із територіями, окуповуючи інформаційний простір. Тому перша причина – це відсутність протягом усіх років незалежності реальної державної підтримки українськості. Друга проблема знаходиться в олігархічній економіці. Ні для кого, знову ж таки, не секрет, що у нас в Україні величезна прірва, я дуже коротенько, величезна прірва між дуже багатими, яких є невеличка частка, і дуже бідними, яких є величезна частка. І саме якраз у цей принцип найбільше сконцентрований на Донбасі. Найбільша концентрація олігархів на Донбасі і найбільша кількість знедолених так само на Донбасі. І якщо ми хочемо виправити ситуацію, то нам треба в першу чергу зробити кроки для того, щоб збільшити кількість середнього класу, тобто 60%. Крім того, ми повинні позбутися тих, скажімо так, совєтських стереотипів, символів, дат і визначити, чи ми хочемо далі повертатися в совок, куди нас тягне Росія, чи ми хочемо йти в Європу з демократичними цінностями, а не з якимись олігархічними кланами. Наступне. Давайте Я завершую. Я жодної агітації не веду. Тобто, нам необхідно ту соціальну прірву ліквідувати, і нарешті ми повинні плекати українську силу і розбудовувати як українську державу, так і українську армію. Якщо ми не будемо плекати українську силу, то нам не залишиться ніщо більше плекати ні українців, ні українську державу. Але я повертаюся ще раз на початок своєї промови, щоб всі визнали, Україна окупована Російською Федерацією, бо від деяких представників деяких партій ми не чули цього. Або визнаємо цей факт, і тоді ми дійсно йдемо до консолідації. Або кожен має сказати, ні, це неправда. Дякую, слава Україні. Дайте слово, 30 секунд. Репліку можна? Одну хвилиночку виступить, потім репліку візьмете. Я просто не розумію, чому «Свобода» виступає і агітує, а представитель Донбасу не може сказати репліку. Уважаємо, господин президент, ми ж уважительно відносимося. Потім репліка. Потім репліка. Значить, Олександр Васильович, я хочу, щоб ви відповіли на запитання, чи можливо швидко, оперативно провести в Донецьку круглий стіл, де зібрати всі основні складні, гострі регіони. Можливо. І в Луганській ніколи. Можливо. Будь ласка. Ні, не відео, лично. Уважаємо члени круглого стола, уважаємо президенти, владики, депутати, колеги, я согласен с акцентами, которые расставил премьер-министр, и те проблемы, которые он поставил. На Юго-Востоке сегодня гибнут люди, гибнут украинцы. Я думаю, что центральная власть сегодня утеряла нити управления на Востоке. И местная тоже. И местная тоже, но местная оставлена один на один с проблемой, потому что сегодня не работает СБУ, не работает сегодня
милиция деморализована, прокуратура. Все атрибуты государства центрального, они, к сожалению, не выполняют свои функции. А органы местного самоуправления обеспечивают бесперебойное жизнеобеспечение городов на сегодняшний день на территории и Луганской, и Донецкой области. Поэтому я не понимаю, почему до настоящего времени не сделаны шаги по выполнению дорожной карты, предложенной Женевскими соглашениями. Это первый вопрос. С любой стороны. Далее. В воскресенье в Донбассе прошел референдум. Можно его по-разному считать и так далее, но несмотря на его законность, количество проголосовавших или выразивших свое мнение ощутимо велико. Я думаю, что большая часть людей таким образом высказала свое отношение к нынешней власти в Киеве. Люди голосовали не за, а против. Против незаконной смены власти, против того, что их не слышат, против существующей системы власти. Я не совсем уверен, что большинство людей понимало, за что именно они голосуют. Но в это воскресенье для многих высказать таким образом свой протест было важнее. Я считаю, что Киев должен глубже посмотреть на то, что происходит в Донбассе. Я считаю, что должна быть немедленно сформирована группа, в которую войдут депутаты Верховной Рады, Кабинета министров, силовых структур. При посредничестве ОБСЕ эта группа должна приехать в Донецк или Луганск и изучить ситуацию на месте и начать диалог. На сегодня нет таких попыток из центра. Нельзя разменивать страну только потому, что сегодня кризис власти, кризис экономики. Необходимо искать выход, а не возлагать слепо ответственность на Россию, на другое государство. Спасибо за внимание. Дякую. Будь ваш реплику, прошу. Спасибо большое, уважаемый Леонид Макарович, уважаемый Леонид Данилович, присутствующий. Я единственное рад в сегодняшней ситуации одному, что ушли телекамеры. Потому что, послушав выступления представителей церкви и представителей некоторых политических сил, я прекрасно понял, что если были камеры и увидел бы этот диалог, все общество, которое сегодня есть... Это прямой будет... эфир, я вас информую, да, по каналу. Тогда, к сожалению, что он идет, потому что то, что высказывают и пытаются найти виноватого в ситуации, всегда... Ситуации в стране, виноватых надо искать внутри прежде всего. И если мы пойдем к народу с понятным объяснением, что идет дальше, то, о чем мы говорили, о конституционной реформе, о бюджетной реформе, которая будет идти вслед за конституционной, то я думаю, что и эти проблемы решатся. Потому что на сегодняшний день народ почему поддерживает выступления на Востоке? Потому что прежде всего они недовольны тем, что власть распределяется из центра на места. Будет децентрализация, это нам сделать надо до первого тура, потому что потом это будет, скорее всего, невозможно. Поэтому у меня просьба и к Арсению Петровичу, и Александру Валентиновичу, чтобы мы не затягивали этот процесс и до 25 мая приняли хотя бы в первом чтении Конституцию, изменения в Конституцию. Спасибо. Я хочу сказати, що абсолютно погоджуюсь з тим, що усьому винна влада. Але я хочу сказати ще одне. Аби нам не заважала в даному разі Росія з її прямими посилами на розвал України, ми б свої проблеми вирішили самі дуже швидко, як це ми вирішували в 90-х роках, в 91-му, 94-му і так далі. Вона нам не просто заважає. Леонід Макарович, я хочу обратить внимание, я не сказал, кто виноват. Вы сразу сказали, что вы понимаете, что виновата влада. Я не сказал, кто виноват. Я сказал, что надо искать виновных внутри. И посмотреть на самих себя мы должны каждый посмотреть, в чем мы виноваты в том или иной степени. Їх важко знайти в середині, коли невідомо, хто винен. Ні, треба посмотрети, кожен має посмотрети в зеркало, і він знайде. Коли поряд з внутрішніми нашими супротивниками існують прямі вороги українського народу, і з середини, і ззовні, їх треба знешкодити. Леонід Макарович, нам вначале зробити все від себе залежне, а потім шукати внешніх ворогів. Я прошу слова Тигіпка, потім буде виступати пан Гройсман. Панове президенте, панове прем'єр-міністр, посли, святі отці,
Я дуже коротко. Перше, ми сьогодні не розуміємо, чого хоче Схід. Просто не розуміємо. І ми обговоримо зараз, поки що невідомо що. Як це зрозуміти? Безумовно, потрібно там розмовляти з людьми. Я говорю про людей, які користуються повагою на Сході, які впливові, керівники підприємств, вчителі, лікарі, менше політиків, тому що заангажованості сьогодні вистачає. Друге, я би пропонував швидко провести соціологічні дослідження серед простих людей, по їх настроям. Тому що я боюся, ми багато часу втратимо, коли ми будемо пробувати знайти такі ідеї і витягнути ці думки. Може, прийдеться нам самим скласти певний пакет для Сходу, для того, щоб поїхати туди і сказати, оце наша пропозиція, київська, як вирішити цю проблему. І там можуть бути всі питання, які сьогодні турбують людей. Тому що сьогодні будемо обговорювати невідомо що. Третє. Я вважаю, безумовно, потрібно продовжити міжнародні зусилля. Женева не спрацювала, потрібна Женева-2. Потрібно інші міжнародні конференції, тому що, безумовно, може Берлін, тому що, безумовно, сьогодні у нас нема можливості впливати на точку зору Росії, а від Росії сьогодні дуже багато залежить. Практично, якщо Росія не захоче владнати цей конфлікт, він може тліти дуже довго. Один на один ми не справимося з цією ситуацією. Ми бачимо, що цей вплив є, він негативний, Крим окупований, і Схід теж сам до такого накалу не дійшов. Тому, перше, давайте попробуємо почути. Якщо ні, давайте самі складемо пропозицію і поїдемо вже з пропозиціями. І давайте продовжити міжнародні зусилля, тому що самі не справимось. Дякую. До речі, я слухав Володимира Михайловича Литвина. Він пропонує прийняти якийсь документ до Конституції, тому що ми не можемо так швидко прийняти Конституцію, де визначити, які основні позиції будуть вирішені ближчим часом. Давайте приймемо такий документ. Це легко можна зробити, тому що це ж не важко. Ми можемо проголосувати його в парламенті і сказати, що ми не будемо повертатися до цієї частини Конституції і що це вже остаточне рішення. Тільки саме головне. Вибачте, люди кажуть, всі заяви роблять правильні заяви, але це заяви індивідуальні, навіть від дуже поважних людей. Потрібен документ, якому можна повірити, хоча б повірити на першому етапі, а потім вже внести в Конституцію. Це було б хоч за щось взятись, а так слова. Тому давайте напишемо, от він, Володимир Михайлович каже, що в нього є такий вже проект. Ну прийміть його Верховною Радою. Я читав прийнятий документ Кабінетом міністрів, Арсеній Петрович говорив про нього, де виписані всі кроки можливі, в тому числі і найважливіше – повноваження на місця. Прийміть його. Верховна Рада має прийняти. Чого не приймаєте? Не знаю. Пан Гройсман. Дякую, вельмишановні панове президенти, шановний Олександр Валентинович, вельмишановні представники духовенства, колеги. Якщо дозволите, я буду говорити по-русски. Ну, як вам краще? Мені краще по-українськи, але я буду розмовляти російською. Ну, будь ласка. Я от сижу і думаю, о чому ми говоримо. Мы даем какие-то оценки тому, что происходит, и фактически некоторые выступления, они базируются на констатации каких-то фактов и не более того. Вы знаете, ведь на самом-то деле то, что мы сегодня получили, это продукт работы власти. Я не буду говорить в лицах, я не буду говорить, не переходить на личности. Я скажу только то, что за многие годы в нашей стране произошла по-настоящему узурпация власти.
Если сегодня начинать диалог, то нужно начинать его, мне кажется, с чистого листа, понимая проблемы и разногласия, которые у нас есть в середине нашей страны. Но на самом деле, не эта ли власть породила коррупцию? Не этот ли парламент, этот или иной, или другой, я говорю украинский, принимал законы, которые централизовали власть? Не эти ли органы власти, в том числе и те, которые имели самую большую поддержку на Донбассе, выстраивали ряд коррупционных схем? Я не говорю, что все политические силы эти плохие, но ведь это же правда. Мы должны научиться друг другу говорить правду именно сегодня. И люди, наверное, хотят не то, чтобы услышать наши размышления на тему. Они хотят нашего признания, раскаивания и присяги. Служить верой и правдой. Я думаю, что вот эту фальшь, которая, к сожалению, подменила нашу реальность, люди чувствуют лучше, чем мы с вами. Когда мы говорим о политических партиях, ведь стал нормой вопрос, а в какой ты партии, а с кем ты, с нами или против нас, а за кого ты будешь голосовать, а для кого собирать коллективы для агитации, а для кого нет. Что, самоцель власть? Люди, приходя на эти собрания, они тихо ненавидят эту власть, потому что им навязывают мнение, им навязывают решение. И пришел тот день, когда они сказали: стоп, так больше не будет, будет по-другому. Мой коллега, мэр Донецка, я могу только себе представить, насколько ему сегодня сложно. Он говорит: нет власти, нет милиции. А если мы посмотрим на неделю назад, или на две, на три, на полгода, а чем занималась милиция? Она что, занималась борьбой с преступностью? Или она занималась тем, что давила на бизнес? Это правда. И сегодня мы должны признаться в этом. Кто-то больше, кто-то меньше. Но нужно строить по-новому наши отношения с людьми. На безусловном уважении к ним. У нас есть внешняя агрессия. И я думаю, все представители этой дискуссии скажут: да, она есть. Есть только один момент. Кто-то может об этом сказать, а кто-то нет. Потому что он возвращается домой, и ему будет тяжело противостоять агрессии, которая есть у него дома. И я думаю, что в этих словах тоже есть правда. Безусловно, нам нужно остановить агрессию извне. Это оружие, оно ниоткуда не взялось. Это оружие, которое пришло извне. И сегодня хотят в нашей стране, чтобы мы стреляли друг в друга, независимо от того, в какую церковь мы ходим, на каком языке разговариваем. Конечно же, нужно говорить и о том, что криминал сегодня поднялся. И с каждым, с кем мы будем говорить сегодня, кто сталкивался, каждый может сказать, не знаю, ли осмелится сказать публично, что есть и банды формирования, которые занимаются грабежами и насилием. Есть и тысячи, и десятки тысяч людей, которые хотят вырваться из этого пресса. А есть и те люди, которые боятся выйти на улицу сегодня. Разве это не так? Это правда. И вот с этого нужно начинать. Говорят о нелегитимном правительстве. Простите. Простите. Мы избраны большинством украинского парламента. И каждый день мы пытаемся внести те предложения, которые позволят децентрализовать власть, которые позволят создать систему, при которой не за взятки будут назначать на работу, а будут качественно приходить люди, которые могут менять страну. Вы знаете еще одну вещь. Я вижу улыбки. Мне бы очень хотелось, чтобы эти улыбки были готовностью к тем вызовам, которые есть. Никто нам не даст ни второй, ни третий шанс. Либо мы будем служить верой и правдой и завоевывать доверие людей и на Востоке, и на Западе, либо нас ждет всех очень плохая и тяжелая участь.
Поэтому мое предложение следующее. Давайте сформируем порядок денный. Давайте четко поставим несколько вопросов, на которые требуются ответы. Децентрализация. Правительство внесло эти предложения. Давайте обсудим и примем решение. Речь идет о том, чтобы передать больше денег, финансов вниз. Это нужно сделать, потому что внизу зарабатывают эти деньги. И давайте мы это сделаем. Ведь на самом-то деле у нас есть две магические сегодня, два ответа на все сложные вопросы. Первый ответ – это 226 голосов парламента. И второй ответ – это 300. Это те люди, которые могут по-настоящему поменять жизнь в нашей стране и повернуть ее лицом к людям. Спасибо. У меня есть вопрос. Можете ли вы, скажем, правительству, ну, вместе в данном случае я снова обращаюсь к Владимиру Михайловичу, сегодня ночью подготовить документ и завтра вынести на заседание парламента и проголосовать, чтобы ехать в Донецк на круглый стол, иметь какой-то фактический документ, а не просто заявление. Мы подали пакет изменений в Конституцию, которые должны посмотреть специалисты. Основные базовые принципы сформированы. Конституционная комиссия есть. Леонид Макарович, можно по этому вопросу? Его. Пожалуйста. Тогда я повторяю, тогда будет какие-то, ну, база, на чем можно основываться. Сегодня идут слова. Все заявляют красиво. Кандидаты в президенты даже очень красиво. Ну ничего же нет, а там говорят, что... Уважаемый Леонид Макарович, мы подали пакет предложений. Леонид Макарович, это уже сделано. Дайте нам сказать, как это сделано. Я уже пообещал выступить пан Чернов в Харківській області, а потім ви будете виступати там. Писаренко. Він голова комісії, він має, ну, Харків для нас важливий є. Дякую. Місто важливе, дуже важливе. Будь ласка. Високоповажні учасники круглого столу, я в першу чергу хотів би сказати про те, що наша кількість проведених круглих столів, нарад, заходів повинна перейти в якість. І я буду простими зараз говорити за прості речі земні, які не залежать від Росії, Сполучених Штатів Америки чи Європи, залежать від тих людей, які сидять за цим столом, і, може, ті, хто присутні в першу чергу в парламенті і у владі сьогодні, і на місцях. Я думаю, що потрібно було б сьогодні показати приклад в парламенті і, в першу чергу, підписати меморандум порозуміння між владою і опозицією, і це було б сильним сигналом на місця для людей, що це можливо в найвищому органі влади в парламенті. Перше. Друге. Я хотів би запропонувати, щоб все-таки по тим речам, які говорив прем'єр-міністр, я повністю згоден, і пропозиції, які вносяться сьогодні галузевим міністерством щодо питань проведення реформ, децентралізації влади, але на сьогоднішній день відсутня, хочете назвати її дорожня карта чи національний план дій. Давайте його підпишемо. Я декілька разів від своїх колег пропонував. Три керівники національних асоціацій, керівники парламентських фракцій. Давайте запросимо туди кандидатів в президенти і поставимо підписи з датами, з відповідальними, що і коли ми будемо робити. Щоб цей документ був публічним і щоб громадськість могла це контролювати. Наступне. Щодо реформ. Я тут, як і багато колег, беру участь за останні 5 років в третій спробі провести реформи по децентралізації влади. Ця необхідність виникла з першого дня незалежності України, бо модель управління не могла в нашій країні працювати та, яка була. І першу концепцію було прийнято урядом у 2009 році. На жаль, не зробили нічого. Наступну концепцію, майже аналогічно, прийняли в 2012 році, 7 квітня. Нічого не зробили. І це третя спроба, прийняли концепцію реформи місцевого самоврядування територіальної організації 1 квітня, пішов відлік 45 діб, і реалізація всіх цих питань має дві складові. Одна складова важча, про що ми сьогодні говоримо, це зміни до Конституції, а перша складова, вона дуже проста, це прийняття пакету законів, які є
підготовлені, обговорені, заключення вітчизняних експертів, Венеціанської комісії, їх тільки треба виносити і приймати. Чому ми за 45 діб не прийняли жодного закону і не дали сигнал на місця? Закон про державну регіональну політику, закон про співпрацю територіальних громад, закон про право на добровільне об'єднання територіальних громад, закон про мирні зібрання, урегулювати питання референдумів, що і хто і може виносити які питання, і таке інше. Все це є напрацьоване. Повинна тільки бути політична воля й 226 голосів. Наступне. Я хотів би сьогодні сказати про те, що часу немає, але конкретні пропозиції внесені, і по суті їх обговорювати в такому форматі нема необхідності, але в мене прохання є наступне. Два прохання. Перше. Питання, на яких спекулюють політики різного рівня всі 23 роки, їх 3-4, може 5. Давайте зробимо крок один одному і знімемо ці питання. Я думаю, що це не так важко, і заспокоїмо країну, заспокоїмо людей, і зможемо рухатися далі. І наступне. Треба попросити всіх політиків сьогодні, особливо державного рівня, убрати риторику звинувачень, образ переможців і переможених. Та, яка лунає кожного дня з екранів телебачень, по радіо і на шпальтах газет. От якщо ми це зможемо зробити і зупинимо кожний в собі це, то тоді і люди нас будуть краще розуміти. Дякую за увагу. Я звертаюся до вашого кутка, там, я бачу, між собою спілкуєтесь. Ви делегуєте когось, тому що всім слова не може? Звісно, Леонід Макарович, розрешите. Будь ласка, да. Потім буде виступати пані Богословська. Глибоко вважаємо Леонід Макарович, глибоко вважаємо Леонід Данілович, Арсен Валентинович, Арсен Петрович. Вы знаете, очень хорошо то, что именно формат круглого стола выбран, и надеюсь, что это будет регулярное у нас совещание по разным регионам. Ведь на круглом столе не обсуждают чьи-то мысли и не спорят, а больше дают возможность каждому свои мысли высказать. И я надеюсь, что на следующем круглом столе будет гораздо больше представителей именно с мест и меньше политиков, возможно, с парламента. Потому что очень чувствуется, что у нас где-то в разгаре и в том числе и президентская кампания. Я хотел отреагировать только, наверное, на один вопрос касательно Конституции. Я являюсь заместителем главы Конституционной комиссии, который, я думаю, был бы сегодня здесь, но он приболел. Вот, поэтому я, наверное, от Конституционной комиссии скажу, что действительно мы имеем все предложения от всех политических сил. Более того, завтра на заседании мы будем искать какой-то компромисс, что делать с этими всеми предложениями. Мы работаем не в легкой ситуации и в связи с тем, что происходит в стране, и в связи с тем, что мы в разгаре президентской кампании. Хочу сказать, что нету у нас ни у кого сомнений, что надо делать децентрализацию. И в этом едины все политические силы. Я думаю, что если бы завтра этот вопрос стоял в парламенте, мы бы нашли, наверное, и 300 голосов. Есть детали, в которых мы имеем спорные моменты. Но до сегодняшнего дня нету ответов на некоторые вопросы, которые, возможно, и надо бы уже всем сказать, как они к этому относятся, но и президентская кампания, наверное, где-то мешает, а где-то и кто-то хочет затянуть, чтобы понять это уже после выборов. Если хотите мое мнение, я считаю, что очень проблематично будет до 25 числа хоть в каком-то варианте в парламенте сделать первый шаг в силу различности позиций. Мы, безусловно, должны дать ответ на статус русского языка, чтобы не было больше в стране споров по тому, как использовать русский язык на территории этой страны. Мы, безусловно, должны дать ответ на то, каким образом Украина участвует в экономических и в политических союзах. Если мы говорим о децентрализации, то есть вопросы финансовой автономии регионов. И насколько глубоко мы в этом пойдем, это тоже важный вопрос, который сегодня с Кабинетом министров мы отрабатываем. Я думаю, что сегодня было бы важно, чтобы кроме политических сил все кандидаты в президенты сказали, какую страну они видят. Парламентско-президентскую, президентскую, либо президентско-парламентскую. Хочу сказать, что мы не видим однозначности в ответе на этот вопрос. Если брать все сегодня международные
совещания по Украине, я говорю о Женеве, я говорю о дорожной карте ОБСЕ, мы видим, что конституционная реформа является одним из основных предложений для урегулирования конфликта внутри Украины. В силу этого мы бы хотели уделить больше внимания и политических сил, и, наверное, международных организаций к тому, что происходит вокруг конституционного процесса. Если мы сегодня будем говорить о каком-то другом формате, то ли конституционный договор, то ли меморандум и так далее, я думаю, что это похоронит и конституционный процесс. Ведь, в принципе, меморандум и конституционный договор должны дать те же ответы, которые я только, на те же вопросы, которые я только что обозначил. Кто, как не Леонид Макарович Кравчук, который является фактически и являлся главой Конституционной Ассамблеи, знает, насколько сложно работать над Конституцией и сколько полярных точек зрения есть в этой стране. Поэтому мы сегодня, наверное, как никогда обязаны прийти к единому мнению. Мы как никогда обязаны найти компромиссы во всех вопросах. Хочу сказать, что мы начинали с непримиримых позиций по тем вопросам, которые я вам говорил. И сегодня можно сказать, что мы как никогда близки для того, чтобы сделать то, о чем говорил господин Гройсман, а именно найти те 300 голосов людей, которые хотят, чтобы на этой территории был мир и спокойствие. Я хочу сказать, что на самом деле вопрос в разрешении конфликта, на мой взгляд, лежит в плоскости того, чтобы мы все-таки начинали друг друга слышать. Если мы на кулуарах парламента общаемся как нормально, а в парламенте, как только кто-то высказывает другую позицию, идем в кулачный бой, я думаю, что это не лучший диалог для примирения и не тот пример, который надо показывать регионам. Спасибо. Виступає пані Богословська, за нею буде виступати пан Тарута, потім Коболєв. Спасибо большое. Уважаемые коллеги, мне бы хотелось несколько главных тезисов назвать. Первый тезис – это то, что разрешить этот кризис на уровне общегосударственного истеблишмента невозможно. Единственный документ, который мы имеем право сегодня выдать – это то, что мы, собравшись, истеблишмент, или как мы сами себя называем, элиты, с позволения сказать, мы, истеблишмент, принимаем решение, что следующий круглый стол будет собран с участием лидеров всех социальных групп Донбасса. И что мы гарантируем им безопасность участия в круглом столе и проживания потом на своих территориях. Потому что на самом деле сегодня что происходит на Донбассе? Донбасс очень много лет, все время независимости Украины, но и до этого в составе Советского Союза был анклавом. Там совершенно особенный уклад, отличный от всех других. Там всегда было закрытое сообщество. И сегодня для Донбасса произошел двойной удар. Там кризис региональных элит произошел, потому что они не верят, не доверяют и во многом начинают ненавидеть собственные региональные элиты. И для них произошел кризис общенациональных элит, потому что киевская власть у них сейчас вызывает такое же неприятие и ненависть, как и местная власть. И поэтому единственный способ сейчас этот кризис начать раскручивать, это помочь проявиться новым лидерам социальных групп, и инкорпорировать их в то, что называется истеблишментом общенациональным. Извините за этот сленг, но их греть нужно сейчас. Потому что и в Мариуполе, и в Донецке, и в Славянске, не говорим уже о Славянске, люди спят на полу сейчас в простых своих однокомнатных и двухкомнатных квартирах. Потому что в Мариуполе мне позвонила приятельница, они вернулись с мужем и с ребенком с работы, а у них снайпер сидит на балконе. И это реальности. Поэтому мы говорим о двух угрозах сегодня, внешней и внутренней. И внутренняя угроза – это кризис элит. И если мы будем пытаться между собойчиком разрешить этот кризис, это путь в никуда. Так же, как во время Майдана пытались говорить с Майданом через трех лидеров оппозиции. Абсурд. И поэтому Майдан дал свою повестку дня. И выиграл эту повестку дня вопреки тому, о чем говорили и о чем договаривались лидеры
оппозиционных партий. Первое и главное, призываю к этому, подумайте об этом. Сегодня на самом деле из Донецка, Луганска и Мариуполя люди побоятся приехать сюда на круглый стол, потому что когда они вернутся, их назовут предателями Донбасса и или вставят им перо в бок, ножом зарежут, или забьют и украдут их мать. Но не забывайте, что прямой эфир идет. Прямой эфир идет, не забывайте, пожалуйста, а? Ой, боже, надо было делать, конечно, закрыто этот прямой эфир, потому что опять здесь все делают вид. Опять делаем вид. Реальные проблемы можно решить, но для этого не надо вести политику страуса. Засунули голову в песок и опять делаем вид, что на уровне вот этого между собойчика, вы посмотрите, мы сколько лет друг друга знаем. Одни и те же люди об одном и том же. По русскому языку. Неужели непонятно, что когда социологи ставят вопрос, в каком ряду для вас проблема русского языка, ее ставят на 20-е место после безработицы и рабочих. Но если мы говорим о вопросе идентификации, для Юго-Востока русский язык – это их рука, нога, желудок и сердце. Они не говорят по-украински в быту. Не говорят. Они не понимают половины новостей с телевизора. Они не понимают перевода фильма в кинотеатре. И до тех пор, пока мы будем делать вид, что этого не существует, для половины населения Украины мы будем иметь поражение. Инна, я хочу задать... Я очень прошу, первое, можно? Не показывать, врачу слово. Не показывать, можно? Если можно. Я уже единственный присутствующий врач. Знаете, у меня всегда, уже надо лечить. У меня всегда есть право сказать правду. Если бы меня услышали 30 ноября, то не было бы того сотен смертей на Майдане. Если бы услышали, что вовремя регионы должны были сами собственного лидера призвать к ответу, не было бы спасибо. Того, что сейчас творится. Спасибо, перебираем. Регионалы все промолчали, слушайте, анклав сработал, Алексей. Мы сегодня имеем страну в крови. Поэтому давайте быть адекватными реальности и давать те ответы, которых сегодня требует жизнь, не самосохранение истеблишмента. Я хочу встати, може це буде сигналом до регламенту. Мене до вас одне лише прохання. Що таке соціальна група? Чи входить в цю соціальну групу люди-сепаратисти, на чолі яких стоять росіяни, и мы их запросим на круглый стол. Мы говорим об украинцах. Я хочу, это очень важное вопрос. Сейчас не треба відповідати. Мы маємо знати, с кем мы спілкуємося. Чи мы виробляємо програму для тих, хто хоче її виконувати, чи виробляємо програму для тих, хто хоче її розмити і знищити. Даю. Не тільки програму і Україну. Леонид Макарович, даю конкретний ответ. Речь идет о тех украинских гражданах, которые пришли на референдум, и которые, хотели пойти на референдум, но побоялись это сделать. С ним не надо говорить, их миллионы. Это не десятки тысяч, это миллионы украинских граждан, которым нужно помочь почувствовать себя нужными собственной стране. Вибачте, я не буду комментировать, але нам потрібно врешті-решт в категориях визначити. Ще Гегель писав, що наші знання – це суть висоти категорії. В даному разі референдум – це не категорія, тому що він незаконний, і його не можна називати референдумом. Якщо ми цього не визнаємо, то їм будемо говорити про все і ні про що. Можна говорити про політичну волю якоїсь частини народу Сходу, яка висловила свою точку зору. Але це не референдум. Тому що референдум не може так бути проведений, як він проведений. В Сполучених Штатах теж штати мають право проводити референдум. Навіть до відокремлення. Але для цього потрібно, щоб всі останні штати також сказали своє слово. Леонід Макарович, здесь не треба нікого убеждати. Здесь нет ні одного чоловіка, признающего референдум. Ну, будь ласка, давайте конструктивне русло. Но мы признаем, что миллионы людей сегодня растерялись. Им нужно помочь. Им нужно обеспечить элементарную безопасность. Я надаю слово пану Таруті, він там працює, в Донецькій області, він знає там ситуацію і має інформацію з усіх боків. Давайте його почуємо. Не тільки працює, але й живе. І живе. Да, я
хотел бы, ну, прежде всего попросить всех быть очень толерантным и более спокойным, потому что наше спокойствие, если нас смотрит страна, оно передастся всем остальным, что у нас хватит разума, у нас хватит любви к нашей стране, вот чтобы объединить всех, неважно, каких взглядов мы придерживаемся. Понятно, что у каждого из нас может сердце обливаться кровью, но мы не должны делать вид, чтобы кто-то это видел. Вы политики, я всего 2 месяца в политике, и я хочу свою точку зрения сказать. Прежде всего, да, это действительно широкомасштабная специальная операция по дестабилизации ситуации в Украине, по срыву выборов президентских предстоящих и по тому, чтобы сеять страх. И мы должны быть выше того, чтобы эти страхи передавались на нас. Нам не нужна вот эта агрессивная риторика. Нас объединяет одно – любовь к Украине. Донбасс при всем восприятии, он в большинстве вот, населения за единую Украину, но при этом и против сегодняшней киевской власти. Это правда. А теперь давайте разберемся, почему. Потому что одновременно сложились очень много факторов, и в том числе факторы, связанные и накопившиеся не сегодняшней властью, а годами предыдущими, вот, всех социально-экономических проблем. И самое удивительное, что если сравнить, что сделала власть в 2013 году и в 2014 году, я хочу сказать, что она сделала в этом году гораздо больше. Все обязательства, которые в том году не выполнялись по своевременному перечислению как защищенных, незащищенных статей, гораздо лучше. Сегодня любые обращения из региона в центр очень быстро возвращаются в основном с положительными решениями. И это правда. Но, с другой стороны, власть все равно не любят. А почему? А потому что есть сегодня те проблемы, которые мы должны вместе решить. Прежде всего, понять, какая реальная ситуация. Люди информационно дезориентированы. Их обрабатывают. Когда мои знакомые, преподаватели в том институте, когда я учился, вот идут и голосуют, непонятно за что. Все никто не знает, что такое Донецкая республика. 10 человек, 1000 человек, 1 000 000. Есть у них какая-то концепция, развитие, стратегия. Пока мы видим только одно. Мы видим только горе, автоматы, убийства. И это есть. Но при этом люди идут голосовать, то, что сказал Александр Алексеевич, против сегодняшней власти. И здесь очень сильное идет, действительно, я бы грубо сказал, зомбирование. Внешними факторами, внешним телевидением. И вот моя просьба именно ко всем западным нашим партнерам все-таки призвать российские средства массовой информации быть толерантными и максимально объективными. Мы знаем, что они Киселева, вот была комиссия по этике, признала неадекватными его вот, выступления. Но это очень важно. Второе. Наши все политики тоже не понимают реальной ситуации, когда заявляют, что Донбасс сдали. Никто Донбасс не сдал, и, я уверен, никто не собирается сдавать. Когда мы говорим, и некоторые кандидаты в президенты приезжают и говорят, на 70% Донбасс уже сдан, а Луганск на 100%, поверьте, там очень много, которые смотрят это, и считают себя патриоты действительно целостности Украины и патриоты Донбасса. Они считают, что уже политики все сдали Донбасс. И отсюда такая реакция. Мы должны, вот я абсолютно согласен с предложениями, давайте ради любви к нашей стране
Сделаем пакт о том, что мы будем все толерантны и будем давать только положительные наши сигналы о том, что прежде всего все вместе и действующая власть, и все политики, и Запад, и вот, кто присоединяется к гражданское общество, что они верят, что мы этот кризис преодолеем. Не должно быть паники. Ни в выступлениях ни одного политика. Второе, парламентарии должны быть ответственны. Да, вот мы с Александром Алексеевичем еще месяц назад обратились после совещания со всеми мэрами городов и районных администраций. Я прошу прощения, регламент я уже не вписываюсь, но я думаю, что это очень важно, потому что я с передовой, грубо говоря. Мы обратились с просьбой, давайте проведем референдум. Две цели есть. Прежде всего, снизить градус напряженности, и чтобы все-таки Киев услышал. Второе, чтобы мы провели совместно с президентскими выборами, и чтобы люди пришли на тот референдум, и референдум-социалистский опрос, и на президентские выборы. И я понимаю, как остро сегодня воспринимается слово «референдум». Бояться его не нужно в том контексте, который мы инициировали. Это был действительно консультативный социологический опрос, который вот должен был ответить на главный вопрос. Это децентрализация власти, потому что через это люди почувствуют, что они лучше будут распоряжаться своим счастьем и своей работой. И второе, статус официального языка, и третий вопрос муниципальной милиции. Мы обратились правительство поддержало. Мы обратились, исполняющего обязанности президента поддержали. Было заседание СНБО, было принято решение, что это необходимо сделать. Парламент, к сожалению, не услышал и не поддержал. Вот. И я считаю, что это тоже было немного безответственно. Поэтому что сейчас еще можно услышать от Донбасса? Донбасса они воспринимают Национальную гвардию как правый сектор. Это тоже нужно уважать, считаться и делать так, чтобы они это не воспринимали. Они также говорят, у нас двойные стандарты. Вот там Майдан можно, нам это нельзя. Нужно также договориться с теми патриотами, которые находятся на Майдане. Давайте мы уберем вот, Майдан с Крещатика. Это сразу же очень многих сегодня сторонников вот, на Донбассе другой противоположной ситуации. Вот, да, это действительно, это может быть и там кому-то будет неприятно слышать, но это нужно делать. И третье, давайте мы договоримся со средствами массовой информации, что они будут очень толерантны и не накручивать агрессию, а снижать градус. И не показывать вот тот же референдум, том, вот, и не заострять все основные проблемы и не тиражировать их, потому что они сеют страх. И действительно нужен круглый стол. Мы ведем переговоры. К сожалению, вот то, что там Инна говорит, садиться нужно. Только надо понимать, с кем садиться. С той стороны постоянно, перманентно меняющиеся лидеры. Мы призываем, мы с ними ведем переговоры, а каждый раз появляются другие. Нам нужно будет вести диалог прежде всего с гражданским сообществом, и если будут представители, которые будут уполномочены протестующими, вот с ними нужно вести диалог, кто будет отвечать только за свои действия. Пока таких нету. Поэтому круглый стол нужен, и это нужно делать очень быстро. И я думаю, что вот мы ситуацию сделаем в ближайшее время более безопасно всеми усилиями и внешними, и внутренними. И мы можем это провести, и я поддерживаю Александра Алексеевича в части того, что мы сможем обеспечить безопасность проведения круглого стола в Донбассе. И еще прошу всех убрать риторику, что Донбасс сдали. Это большая неправда. Спасибо. Сергій Олексійович, я хочу звернутися до вас з одним проханням. Нас тішить те, що дійсно Донбас з Україною, і це правда, і про це вже кажуть не тільки в Україні, а й в Європі. Донбас з Україною, і нікуди він не пішов і не піде. В Україні це більш точно. Але я хочу попросити, чи можете ви на той круглий стіл
який буде в Донецьку, запропонувати проєкт якогось документу, який ми могли б там обговорити. Щоб потім не говорили, що нас знову не чують, владу не чують. Я тільки це чую, що владу не чують. Не чують ті, хто не хоче чути. Це абсолютно зрозуміло. Є такі, що ніколи не почують, тому що вони мають зовсім інші цілі. Якщо таке буде, скажімо, ви можете швидко проєкт чернетку запропонувати такого документу, щоб ми в Донецьку відкладувати не можна надовго, це може бути ну, або субота, або понеділок, крайній термін, тому що далі в нас же президентські вибори. Ми ж не можемо напередодні президентських виборів проводити круглий стіл, це буде абсолютно недоречно. То ми могли тоді в Донецьку зібрати тих, хто нас не чує, і визначити, хто хоче нас почути, тому що я не хочу, скажімо, оцінювати, але коли виступає людина і каже, українська влада має відвести війська, її чують. Коли хтось каже, що ті на тому боці мають скласти зброю у відповідності з Женевським меморандумом, тільки після цього відвести війська або разом відводити. Його не чують. Тут у мене є запитання. Що, ті оглохли? Чи не хочуть чути? Чи наші представники влади і кандидати в президенти оглухли зовсім? Не знають, що там є люди, які прийшли стріляти, а не чуть? То давайте визначимось і будемо говорити відверто. Сьогодні не можна фальшивити, сьогодні не можна працювати на себе. Працювати на Україну. Є її стратегічний національний інтерес. Україна єдина, як і написано в нашому круглому столі. Якщо ви це можете сказати, то скажіть ще одне. Коли ми можемо провести тут, тому що маємо прийняти рішення, круглий стіл в Донецьку? Коли через два дня, можна сказати. Міста, будь ласка. Через два дня. От через два дня можна буде... Мы еще ведем переговоры, и нам нужно действительно обеспечить безопасность. Вот через два дня мы можем действительно предложить то, о чем вы говорите. Ну, давайте тогда будем готовиться. Зараз слово має Соболєв, будь ласка. Потім буде виступати Шуфрич, потім будете виступати ви. Від єврейської церкви. Дякую, Олег Макарович. Я дуже вдячний за ініціативу проведення такого круглого столу, але я вважаю, що під час круглих столів є дві, можливо, більше сторін, одна з яких пропонує, що є вимогами цієї сторони, а інша сторона або погоджується, або не погоджується з цими вимогами. Мені здається, треба сконцентровано це сформулювати. Бо на мій погляд, можливо, це комусь не сподобається, я вважаю, що сьогоднішні події, в тому числі і в Донбасі, і на Луганщині, бо я не визнаю термін «схід», тим більш «південний схід», давайте правду казати, є чітка кризова ситуація, де взяли зброю в руки, це саме Донеччина і Луганщина. Так от, я вважаю, що це є продовження подій, які почалися ще минулого року, коли попередній президент України заявив, що він не буде підписувати асоціацію з Європейським Союзом. Але тоді, принаймні, на київських і інших майданах були чітко сформульовані вимоги. Спочатку вони починалися з відставки винних в побитті студентів, відставки уряду, амністії, а завершились після розстрілу Київського майдану вимогою відставки президента і дострокових виборів президента. Ці вимоги були достатньо чіткі, але при цьому жоден із мільйонів людей, які виходили на майдани в Києві і по всій Україні, не ставили під сумнів питання єдності країни. Ніхто не заявляв, що якась частина країни буде відходити до інших країн. Що зараз відбувається? От я чую ключова вимога, яка лунає, це невизнання київської влади. Якщо не визнається київська влада, то тоді яка повинна бути вимога до київської влади? Негайно проведіть дострокові вибори президента. Ну правильно? Правильно. Але ж дострокові вибори президента оголошені. Якщо це є недовір'я до парламенту, тоді які повинні бути вимоги? Негайно проведіть дострокові вибори парламенту.
Якщо це є вимога, давайте це розглядати. І це є темою, можливо, теж нашого круглого столу. Якщо є недовір'я великої кількості громадян на Донеччині і Луганщині до місцевих органів влади, тоді яка повинна бути вимога? Негайно проводимо дострокові вибори місцевих органів влади і мерів міст. Це теж логічно, це теж може бути темою розгляду. Але тут ключове повинно бути інше. Щойно один із представників Донбасу зробив публічну заяву. Я процитую мовою оригіналу. «Я глибоко убежден, що щасливий Донбас може бути тільки в єдиній Україні». Якщо це є ключовою фразою, а це заявив щойно Ахметов в своєму відеозверненні, тоді це є тема для розмови. І я розумію, що інше не піддається сумніву. І ми шукаємо вихід із цієї ситуації. Який він може бути? На мій погляд, він очевидний. Для того, щоб знайти вихід із цієї ситуації, ми повинні зробити абсолютно чіткі висновки. Так все-таки, ми йдемо на зміну київської влади, якій не довіряють. Ми йдемо на зміну місцевої влади, якій не довіряють. Бо якби довіряли, ну не було б народних губернаторів, народних мерів, народних царів, народних князів, чи як там себе ще називають. Ця частина вирішується питанням дострокових виборів. Тепер, як другу частину вирішити? Вона теж є на поверхні і очевидна. Ми йдемо на те, що складається зброя, звільняються приміщення, оголошується амністія і негайно зупиняється антитерористична операція. Тоді це є вимоги, які можна виконати. А якщо вимоги є зовсім інші, дайте нам можливість приєднатися до іншої держави. І щойно знову таки почитайте, Лавров зробив заяву про те, що він не виключає можливості приєднання Сходу до Російської Федерації. Якщо це є темою переговорів, ну давайте собі туди, себе тоді не дурити, це не може бути темою переговорів. І я думаю, що нам треба чітко визначитись, якщо ключова позиція, що ми є в єдиній, неділимій Україні, тоді всі питання можна вирішити. Якщо ставляться інша мета, ну тоді це за круглим столом не вирішується. І я думаю, що ми повинні самі собі дати відповідь на це запитання. Дякую. Слово Шуфричу, потім буде виступати пан Блих, потім Новинський. І на цьому ми порадимося, як будемо працювати далі. Дякую. Вельмишановний Леоніде Макаровичу, Леоніде Даниловичу, святі отці, керівники та представники релігійних конфесій, шановні запрошені, колеги і гості. Безумовно, головне питання, яке сьогодні нас турбує, це стабілізація ситуації в країні, забезпечення миру і уникнення подальшої ескалації загибелі людей. Але, на жаль, при всій повазі до всіх присутніх за цим столом, нема представників саме тих, кого зараз стосується питання, за яким ми зібрали цей круглий стіл. За столом просто відсутствують в силу різних причин ті люди, які сьогодні оказують сопротивлення, знайшли свій спосіб гражданського протесту, відстоювання своїх гражданських прав, і ми не маємо права цього не бачити, не слухати, і, безусловно, без їх участі прямого или косвенного, круглые столы будут носить декларативный характер. Сегодня мы должны найти возможность реального диалога. При этом мы понимаем позицию, что с теми, кто убил, нельзя садиться за стол переговоров, но пока их еще надо найти. Когда они будут найдены, и когда точно будем знать, кто убийца, с тем, безусловно, переговоры вести невозможно. Но называть убийцами десятки тысяч людей, которые вышли на акции протеста, и как минимум даже по статистике, которую огласила власть, 2,5 миллиона людей, это люди, которых надо слышать, которых надо уважать и которым надо идти навстречу. Как мы можем сегодня урегулировать тот конфликт, который возник? В законы люди уже не верят.
Примером тому была попытка отмены закона про языковую политику, которое было, голосование было инициировано фракцией «Свобода», но надо отдать должное, автором этого закона является Вячеслав Кириленко. Это была ошибка, которая позже была исправлена, но последствия которой ощутила вся Украина. Сегодня мы имеем уникальную возможность в 140-й статье Конституции урегулировать все те вопросы, которые мы сегодня поднимали. И вопросы усиления полномочий органов местного самоуправления, так называемая децентрализация, и урегулирование, частичное урегулирование вопроса русского языка, хотя, безусловно, парламент должен найти в себе смелость собрать 300 голосов и, в конце концов, на референдуме раз и навсегда поставить точку в вопросе статуса русского языка. В конце концов, народ Украины должен ответить на этот вопрос, и такая возможность должна ему быть предоставлена. Сегодня меня очень беспокоит в условиях, когда мы начинаем диалог, а сегодня, отвечая на вопрос, что я ожидаю от этого круглого стола, я ответил. Я ожидаю начала диалога. Это только начало. И мне очень жаль, что сегодня за столом отсутствует, по крайней мере, я не вижу представителей Компартии, 10% которых сегодня представлено в парламенте. Это 10% наших граждан отдали свои голоса за эту политическую силу и в подобающем большинстве, в том числе и на Донбассе. Я думаю, что сегодня призывы к люстрации и к ликвидации политических партий являются такими, которые провоцируют дальнейшее противостояние в стране. И касательно люстрации. Леонид Макарович, буквально одна реплика. Леонид Данилович, я уверен, подписывая Конституцию 96-2004 года, и в кошмарном сне себе не мог представить, что президент со страны убежит. Поэтому пане Леоніде Макаровичу, я мав трошки менше можливості спілкуватися з Віктором Федоровичем, ніж ви. Я нічого не перебільшую. І я абсолютно уверен, що вопрос люстрації сьогодні носить остро-провокативний характер. І якщо слідувати логіці тих законопроєктів, які є, то присутствующий в зале Арсений Петрович должен быть люстрирован, потому что он в свое время был назначен на должность первого заместителя руководителя Нацбанка указом Леонида Даниловича. А самый рейтинговый, как сегодня говорят представитель кандидата в президенты Петр Алексеевич Порошенко, также немедленно должен быть люстрирован, потому что он в свое время был лидером объединенных социал-демократов, потом был одним из отцов-основателем партии регионов и, как это ни парадоксально звучит, был министром Януковича. Я уже стою давно. Поэтому я просил бы вопрос возможности присутствия во власти или в других органах представительских может определить исключительно суд. Это его компетенция. И конституционные права граждан не могут решаться в зависимости от политической конъюнктуры. Я еще раз подчеркиваю, четкий диалог и присутствие за столом переговоров или самих лидеров, которым сегодня доверяют жители Донбасса, или их уполномоченных представителей, обеспечит гарантию следующего круглого стола и выполнение его решений. Без них эти столы носят только декларативный характер. Спасибо. Да, спасибо большое. Я очень коротко хочу просто... Наступному спікеру, і він буде починати говорити, навіть якщо попередній не припиняє розмову, ви накладайте свою розмову на нього. Хорошо. Я хочу просто несколько слов говорить от имени, и буду говорить так. В первую очередь, спасибо, что пригласили, как гражданское общество. Тут в основном говорили очень много политиков, которые очень хорошо, но мне кажется, что вот этот круглый стол, это было для того, чтобы попробовать слушать друг друга, разговаривать, не в рамках то, что можно делать политически, то есть в парламент и в правительство. Для этого есть и свое часть гражданского общества, и тут тоже политика, тоже как часть гражданского общества. Мне кажется, что однозначно все резолюции должны быть в конституционных рамках, но как часть гражданского общества, еще раз подчеркиваю, как часть гражданского общества, мы сюда пришли, потому что это той часть демократии, которая тоже должен сработать. В разных странах не могли бы сделать так, чтобы всех нас
кого мы представляем, за одним столом сидит, и чтобы слушали друг другу. Вот демократия – это тогда, когда люди слушают друг друга, когда лидеры и слушают тоже и людей. И поэтому я предлагаю два очень конкретные вещи. В Европе, в Америке очень популярны так называемые town hall meetings. К сожалению, по-русски нету такого слова. Но town hall meetings – это тогда, когда собирается общество, это не обязательно надо присутствовать, но есть лидеры, даже президиум, который сидит здесь. На видеоконференции услышали люди, которые в Луганск, Донецк, Краматорск, и везде, и могли бы задавать живые вопросы друг друга и слушать друг друга, тогда никто не могло бы сказать, что друг друга не слушаем. Это и обеспечение безопасности намного легче, между прочим, тоже. И последнее, то, что я хотел бы предлагать, может быть, это, может быть, политические партии могут это обеспечивать даже, чтобы молодежь, студенты, young professionals, молодые люди, рабочие, могли бы из Львов, из Донецк, Запад, Восток, Север и Юг тоже встречаться на видеоконференции, чтобы они начали тоже услышать друг друга и увидеть друг друга, не обязательно выезжая туда. Но это так просто сегодня, в 2014 году, можно было организовать. И сразу они уже чувствовали по-разному друг друга и уважали бы тогда позиции друг друга. Спасибо за внимание. Слово Владиславу Новинскому, після нього порадимося, яка буде наша робота. Спасибо, Леонид Макарович. Уважаемый Леонид Макарович, Леонид Данилович, уважаемые господа. Как мне видится, цель нашей встречи сегодня – это должно было быть мир, спокойствие в нашей единой Украине. И чтобы перестала литься кровь, перестали гибнуть люди. Но что мы видим в результате? Мы и здесь продолжаем противостояние, которое из стен парламента перенесли сюда. И здесь тоже продолжается предвыборная кампания. И даже предстоятель Украинской православной церкви Киевского патриархата говорит об агрессии и о насилии, вместо того, чтобы говорить о мире и любви. Что мы должны сегодня сделать? Мне кажется, необходимо дать обществу, дать Юго-Востоку четкий и твердый сигнал о том, что власть в Киеве слышит Юго-Восток и готовы пойти навстречу. И для этого нужно принять все необходимые решения. Вот Леонид Макарович неоднократно говорил, что нужно в Верховной Раде принять какой-то документ. Я предлагаю завтра, либо послезавтра, в Верховной Раде принять политическую декларацию, за которую бы проголосовали все политические силы, представленные в парламенте, и под которой бы подписались все ведущие кандидаты в президенты, которые отразить те изменения в Конституцию, которые мы видим, как мы видим Конституцию Украины, децентрализация власти, бюджетное планирование и вопросы языка. И, возможно, для того, чтобы успокоить соседей, там отразить внеблоковый статус Украины. Необходимо, как мне кажется, чтобы руководство Верховной Рады вышло на переговоры с руководством либо Госдумы России, либо Совета Федерации, для того, чтобы начать диалог. Любое противостояние когда-то начинается диалогом, когда-то начинается переговорами. Его необходимо начать. Далее. Вчера в Верховной Раде было принято постановление о создании временной следственной комиссии по расследованию страшных событий в Одессе, Мариуполе, в Красноармейске и на юго-востоке Украины. Необходимо, чтобы было тщательное и объективное расследование проведено. И чтобы народ Украины узнал, кто в этом виноват. И обязательно покарать виновных в смертях наших людей, наших украинцев. И постараться сделать так, вот неоднократно об этом сегодня говорили, чтобы риторика выступлений в Верховной Раде и других политиков не накаляла страсти, а их, наоборот, снижала, и эта риторика способствовала миру. И еще, Леонид Макарович, я бы хотел, чтобы вы предоставили слово Владыке Антонию, представителю Украинской православной церкви Московского патриархата, чтобы он высказал свою точку зрения. Спасибо. Зараз ми порадимося відносно нашої подальшої роботи, тому що
записок на виступи дуже багато. І, звичайно, тут не можна всім виступити, тому що наш круглий стіл міг би затягнутися до ранку. Тому давайте ми визначимося. Я конструктивно пропозицію. Визначимось, я ж сам не можу прийняти рішення. Ми визначимось і тоді будемо далі працювати. Значить, було з самого початку заявлено, що ми працюємо 2 години. Вже ми і після цього наша робота завершується. Вже ми працюємо більше 2 годин. Є бажаючі виступити від Львова, скажімо, у нас. Є бажаючі виступити від Донецька, від інших учасників круглого столу. То я хочу до вас звернутися. Може, ми продовжимо роботу до 7-ї години, в нас залишилось 10 хвилин, і рівно о 7-й скажемо, що робота круглого столу завершена. Перший етап. Олег Миколаївич, якщо можна, я підтримую тільки в режимі хвилинних пропозицій. Олег Миколаївич, хвилинна по хвилині, хто тільки пропозиції, виключно пропозиції. Пропозиції, по хвилині, будь ласка, виключно. Починаємо. Якщо можна, я хвилину. Я буду слідкувати за хвилиною, будь ласка. Шановні колеги, моя пропозиція дуже проста. Є 3 речі, які треба зробити. Перша річ, я погоджуюсь з колегами, завтра ми мусили підписати або підготувати такий політичний меморандум. Це робота в Верховній Раді. Друга позиція, є група, яку пан Гройсман очолює, він залучає максимальну кількість міських голів, особливо Сходу і Півдня, і вони завершують оперативну роботу над децентралізацією і реформою в сфері місцевого самоврядування. І третя позиція стосується круглого столу, який відбувається у Донецьку, але він повинен бути пройти, але з єдиним застереженням, я тут колег своїх підтримую, що, друзі, всі мають право брати участь в круглому столі, крім тих, хто не підтримує тези, що Україна єдина, неподільна, незалежна держава. Там не можуть бути присутні люди, які представляють інтереси сусідньої держави або інтереси банту, групувань чи мародерів. Тому в цих 3 групах – політичній, парламентській, урядовій по децентралізації і регіональній на Південному Сході, я думаю, можна вирішити питання. Більше того, можливо, навіть не транслювати ці круглі столи, як сьогодні, бо є спокуса тих, кого, хто любить когось кандидатів президента чи не любить, Олена, на публіку сказати. Можна пропозиція? Я хочу тільки попросити вас, це будуть окремі документи, чи це буде якийсь зведений документ, проголосований, це дуже важливо, у Верховній Раді. Звичайно, звичайно, цей документ, який меморандум, про який колеги говорили, звісно, річ, він повинен бути проголосований в Верховній Раді, бо це шлях, що ми робимо. Це, що говорив Новинський, треба проголосувати. Тоді він буде мати не тільки юридичну законну, а і загальну національну силу. Пан Куйбіда, будь ласка, вас хвилина. Дякую. Шановні пані і панове, ми, мабуть, важко нам буде виробити спільну план дій, що потрібно робити для того, щоб тут був мир і спокій, перш ніж ми спільно не зійдемося на тому і не оцінимо однаково ситуацію. Як на мене, то ми маємо війну з Росією, зростання бандитизму під час війни. Друга, ті, хто втратив владу, намагаються, якщо не повернутися до неї, то принаймні зберегти решту. Третє, це саботаж частини держслужбовців. Ще частина суспільства нашого не підтримує дійсно сепаратистів, як на мене. Якщо ми хочемо зберегти мир і спокій, повинні, очевидно, зійтися на широкій платформі, та, яка закладена ще в декларації про суверенітет. Українська правова національна держава, демократична. І думати, якими кроками ми маємо консолідувати наше суспільство, бо інакше ми війну не виграємо. А це означає, що і консолідувати істеблішмент, і консолідувати усіх інших. Якось ставити те, що нас об'єднує. І, боронь Боже, ставити сьогодні і обговорювати ті речі, які нас роз'єднують. Питання мови роз'єднує, питання федералізації роз'єднує. Ми там не порозуміємося. Тому маємо шукати і ставити тільки те, що потрібно зробити для консолідації і для того, щоб встояти у суперечці чи війні із Росією. Наступне.
Звичайно, краще було б, коли б ми провели децентралізацію і багато питань знялося б. Але у випадку з війною, коли йде війна, децентралізація зменшує наші шанси протистояння. Тому треба готувати цю децентралізацію, проводити будемо, але тільки після того, як ми завершимо протистояння з Росією. Дайте слово врачу. Дякую за увагу. Спасибо огромное. Борис Олійник буде виступати пише. Спасибо. Ні, зараз не ви. Зараз ви виступаєте. Дякую. А потім Борис Олійник. Глибоко уважаємо всі присутствуючі, огромне спасибо. Я присутствую, врач. Я вибрана народним депутатом уже дважды по мажоритарному округу номер 42 города Донецка, именно центра Донецка, столицы, где происходят сегодня, к сожалению, сегодня эти очень тяжелые трагические события. Четкую картину рассказал мэр Лукьянченко Александр Алексеевич, который очень имеет высокий авторитет, новый губернатор, но который тоже родом из Донецка. И понятно, что это наша родная земля, и мы ее воспринимаем как очень родную свою землю. И для нас сегодня очень волнительно все, что там происходит. Я сегодня почувствовала, что мы все разные. Это так и должно быть. И такая разная у нас страна. У нас 26 регионов, и каждый регион имеет свой колорит. И, конечно, высказываются, когда правильные политики и просто людей слышишь, и это каждый имеет на это право. И только в одном споре можно найти истину. Поэтому я к тому, чтобы такие диалоги были бесконечны. И как врач рекомендую проводить их просто ежедневно, а можно и три раза на день, как усиленное питание. Очень поддерживаю Юлию Владимировну, что такой же круглый стол очень срочно нужно сделать в Донецке. Люди там очень особенные, но они очень прекрасные. Они умеют работать, они умеют дружить, они любят нашу родину, Украину. Я благодарна представителю ОБСЕ, который сказал необыкновенные слова. Чарівна Україна, вона для нас ще рідна Україна. Так давайте об'єднатися, давайте говорити о том, що ми одні і цілі, не відділяти, що там терористи, і там сепаратисти, і там потрібно антитерористичні операції робити. Операції можуть робити хірурги за операційним столом, а для свого народу не треба робити операції, а потрібно робити діалог і розуміння, і вислухати. І до тих пор, поки влада не буде слухати народ, що сьогодні требування, нищі ты, безработицы, отсутствие возможности получения медицинской помощи и так далее. Я правильно, еще раз призываю к постоянному диалогу. Час. Спасибо. Так. Спасибо Леоніде Макаровичу. Я буду говорити як практик, який має досвід роботи в гарячих точках 90-х років і в траншеях Югославії. Тому коротко. Для того, щоб вирішити питання, яке зараз стоїть, і не лилася кров, я пропоную, як і Анна Герман, оголосити день тиші, розвести протиборчі сторони, сформувати делегації і робочі групи, які мають все-таки допомагати цим сторонам порозумітися, і нарешті приступити до роботи конкретної, бо так, поки ми будемо говорити, литиметься кров. І що я хотів би попросити в подальшому, якщо можна, обходитися на таких імпрезах без лайки, без, ну я вам скажу, не хочу далі говорити, тому що це не цивілізоване вирішення питання. Бо там лється кров, а ми тут лаємося. Я думаю, що треба приступати до роботи. Леоніда Макаровича, многоє вам літа. Дякую. Я за те дуже прошу, просто, мабуть, всі за те, щоб розвести протиборчі сторони. Тільки я думаю, хто їх має розвести? Де взяти таку силу, яку сьогодні можна зупинити пана Путіна, щоб він сказав, що його сили відходять з України. Репліку прошу.
Леонід Макарович, буквально репліка. Ми не можемо сьогодні розійтися з круглого столу, не відпрацювавши короткий лаконічний план дій. І я прошу до нього включити, по-перше, звернення від Верховної Ради до наших гарантів, які давали нам гарантії, коли ми віддавали ядерну зброю, і до Європейського Союзу, враховуючи, що щойно Лавров заявив, що не виключає приєднання Сходу України до Росії. Сходу України. Я прошу, таке звернення мусить бути проголосовано парламентом. Друге, я ще раз прошу, що в план дій включили проведення круглого столу в Донецьку безпосередньо за участі всіх східних регіонів і саме представників громадськості, людей, які, власне, хочуть почути результат. Третє, я дуже прошу звернутися до народу України, від парламенту, щоб заспокоїти людей, дати алгоритм дій і попросити не реагувати на провокації, коли стравлюють одну частину України з другою. Я думаю, що також завтра дуже важливо було би в парламенті проголосувати меморандум єдності між опозицією і владою щодо виходу, для того, щоб країна почула, що є єдність в народному органі в парламенті. А далі я просила би доповнити тими діями, які ще є у представників сьогодні за круглим столом. Дякую. Дякую. Значить, наш час вичерпався. Дозвольте мені подякувати і сказати декілька слів організаційних. Значить, перше, ми маємо провести наступний круглий стіл. Це обов'язково, якомога швидше. І маємо підготувати на цей круглий стіл відповідну програму обговорення. Я думаю, що ця програма могла б сказати одне речення. Нова регіональна політика, яку ми запропонуємо регіонам, перш за все, Сходу. Друге, я думаю, що було б добре, аби ми в цьому своєму тому круглому столі запросили до нього всіх тих людей, які мають сьогодні авторитет і вплив на регіони, і перш за все на ті регіони, які є сьогодні гарячими. Третє. Ми підтримуємо ті пропозиції, які були висловлені тут виступаючими. Зокрема, те, що тільки говорила Юлія Володимирівна, звернення Верховної Ради до гарантів, і не тільки до гарантів. І друге, звернення до учасників Женевського меморандуму і звернення загалом до Європейського Союзу, тому що я сьогодні чую, як деякі адвокати, я хочу сказати це при представникових ОБСЄ від Європейського Союзу, хочуть вивести Росію за рамки конфлікту і сказати, що в нас громадянська війна, до якого Росія не має ніякого відношення. А це є те, що якраз говорить Путін. Тому я відверто, щиро називаю цих людей, політиків Заходу, адвокатами пана Путіна. Це люди читають, бачать і знають. Тому якщо нам потрібно допомогти, то потрібно допомогти з урахуванням того, що завтра Росія може просунутись далі, туди, на захід. І тоді буде невідомо, хто буде адвокатами пана Путіна. І наступне, що я хочу сказати, про місце проведення круглого столу. Документи ми сказали, підготуватись швидко. Ну, я не думаю, що ми можемо прийняти це рішення без гарантій якихось або хоча б заяв, або хоча б якихось рішень силових органів України. Чи забезпечать вони там спокій і можливість проведення круглого столу, щоб ми не приїхали на круглий стіл, а поїхали без половини учасників круглого столу, тому що це ж робиться дуже просто. Тому ми беремо на себе колосальну, Юлія Володимирівна, відповідальність. І ви в тому числі. Ви запрошуєте до Донецька. Наскільки я розумію, і пан Тарута, і Лук'янченко сказали, що вони забезпечать. Але нам потрібно рішення силових органів. Тарута скаже, що йому не підпорядковані силові структури, тому як він, як особистість, готовий нас з вами захищати. От. А взагалі... А я то все ж таки, я хотів би все ж таки при всьому довголітті повернутися до Києва.
Я думаю, що це хочуть і інші учасники круглого столу. Тому ми готуємося, шановні учасники круглого столу, ми готуємося до круглого столу, який буде проведений в суботу. Ми далі не можемо, ну крайній термін, це понеділок, може бути термін між суботою і понеділком. Так. Але не пізніше, тому що далі вже ну, просто нема сенсу його проводити. Прошу всіх, де б ми його не проводили, Сергій, де б ми його не проводили, дайте ті пропозиції, які будуть свідчити про те, що ми почули свідомих громадян Донбасу, який в Україні і який хоче жити і надалі в Україні. І ми не хочемо навіть чути тих козачків, які заслані звідти Білокам'яної, і які мають намір тільки одне – розчленувати Україну, і не хочемо чути тих, хто їм допомагає. Оце, я думаю, буде правильна позиція. Дякую за увагу. Хай вам щастить. Ефір телеканалу «Рада» продовжують новини. Ми підбиваємо підсумки середи, 14 травня. У студії працюю я, Євгенія Шульгань. Вітаю. Україна єдина, влада, політики.